Так, вітанушки усім. Я вибачаюся. У апошній момент придумав яшчэ дадатковыя налады, я сёння кое-чаго зрабіў. Ну, могуць быць хібы некаторыя. Вітанушкі Юнайс, дзякую за падтрымку, дзякую за біцік. Рады бачыць, усе вітанушкі. Ну, так. Ну, учора была сабнаўтыка. Так, чакай. А чому я зноўку вусна не варушу? Ці не? Павінны ж. Так, гук, ідзе. Зараз. Ну, куды ж без наладаў у мене? Налады наши ўсё. Так, ой. Ось так. Ну, цяперака вусны шавеліцца. Так, бачу. Так, таймер пакуль прыбяру. Так, дакладніць гульню. Ну, гэта яшчэ, боже, хто ж мяне так хаўбасіць, пацы? Я пакуль не гэтым займаюся, я зараз вам. Так. Я той стрымы элемент-то падзеўся. Так, ось сюды. Так, новая команда. Пам-пам. Так, это зрабіць кошт. Где? Ой-ой. Это ў секундах. Ху-ху-ху-ху. Так, трэба перавесці. Так. Будет 3 хвилины. То бок. Ось так. Ось так. Activate. Ну, гэта эксперыментальна пакуль будзе. Я ж кажу, у галаву ляснула. Придумал. Так. Куда стример будет подевать? Во. Так, додать користувач. Да. Окей. Давай, ёма. Так, а вот зараз мілісекунди треба. 3 хвилини, 180 тисяч. Кава, яно буде виключатися таким же самим чином? Так, не котячий стрим. Так, ну цяпер глядзім, що атрымаецца. Так, яно актывавала ці не? Голос змяніўся ці не? Штосьці змянілася? Не. Угу.
А чому яно не може пішліть одразу, коли я призначив? Лера, сенс же был в этом. Божух, ну да что меня так колбасить? Ну, я такое. Э, так. Ці мне треба нампад уключать. Ну, чекай, на блок же ж уключений. Не. Ну так, так. Лера, так було пришпільно. Звичайно. Мабуть, десь ці налади я не сховали. Не нюхати валер'яну, так. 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 Ей. Клімати. Direct input. Мабуть, зараз буде. Current alias. Now, where did I put that nut?
Я не розумію. Так, голос змінений чи ні? Танчики, все. Вибачаюсь, я... Ну, дурню собі придумав. І чому я не записала звук, я не розумію. В один момент. Ну, по типу. Танчики звона. Ага. Ну, нигде не переключаем. І що робити? Ладно, спробую ще раз. Так, треба тоді зараз. Виключить. Мяу, мяу. Глядім, що зараз буде. Ці воно з затримкою буде. Гук не почав пердіть? Не було такого. Так. А ну. Нічого не змінилося, так? Той голос Ваверки так і не додався. Я зараз звичайним голосом кажу, так? Шкода. Ну, не хочу автоматично включать. По сполучению клавиш. Так, кто? А! Морфинг. Ага. Так, зараз. Зараз все, напевно, отримає. Ну так. Ну ладно. Теперь стример бота. Так. Duplicate. Complete. 0. Delay. Нехай буде. Скільки там у мілісекунд? У секунді мілісекунд, я не. 1000. Так, а потім это продублювати. Так, ось сюди і сюди. Тестуємо ще раз. Так, відбулися зміни чи ні? Чекай. А чому морф не включився? Та йо-моє. Я ж призначив. Боже, хто мені роз'юш. Current alias. Now, where did I put that nut? Да що це таке? Чому я програє приклад? Ну, голос же не змінився, я не бачу, як морф включився. Блять, якої мілісекунд. Я хаваю, що я там сказав. Чому я не переключила?
Так, вот. Current alias. Так, вернуть. Пожухни, я сам на своє КД потрапив. Но. Ну переключи ти, ну чому ти не хочеш? Божух, ну так наладиш її спеціально. Нам под 0. Так, 1000. Затримку. Ставим. Так, лысым топ. Так. Подключить. Ой, вибачаюся, божухне. Я понавидумляв собі, як завжди, пригоди ніякі у наладах. Лера, я, короче, отключаю эту штуку покуль что. Не хочешь працевать. Так, ладно. В тем выпадку ходим. Окей. Так. Я. Там. Вибачаюся. В запуску щось в голову ляснуло, придумав. Ага? В тебе щось з голосом. Ти знаєш, як будто ти зараз дихнув з цей гелій з шарик. Чому воно зараз включилося? Я не розумію. Капці. Так. Ще. Так, ну нам же ж треба, напевно, в Печору. Дивимося. Навантаження, ну, эта программа не повинна навантаживаться. Для высоединения мне что-то почав ждать, як шаленый. Противоговорення. Но, на самом Видиш, можна зробити так, що... О, пішло. А чому морф виключився? Тепер нормально чую. Ага. Що, я ну все ж таки працює? Ні. Ти вже вехо тепер. Ну так. Я ось сьогодні додав програму, яка... Чому я не виключила? Що, божух, відбувається? Зараз я кажу як звичайне. Ну, звичайним голосом. Чи ні? Ага. Так. Я ж команду відключив. Я зараз зайду. Ага, добре. Добре. Ні, ну зараз не спрацювало. Минулий раз я на само переключила. Дивне, так. Ой, FPS, конечно, не было. Как же у меня процессор-то? Малек изменьшим.
Ага. І не стало. Нават горш. Чому воно не масштабує? Так, солнечное применение. Точки отключить. Экспедальных теней. Жах карацей. Ну, Ойорк так і не включилась, а в минулий раз чомусь включилась. Я не... Ой. А, ну это сельчином, конечно, з'їдає моцно. Зараз телепортанув сюди боса. Ще добре стало. Ну, давай, ну, змяни гук-то, ну. Нет. А, боже моя. Так, Unscreen Keyboard. Ну. Да не, я покуль морфу один морф мне не сделали. Это я. Так, Пример вот. Одну. Да не переживай, ничего не справа. Ты ж просто по ключах, по клавиатуре можешь включаться. Що? Ну зараз ви чуєте, який ефект. Чому я не переключила зараз? Є. Є логіка. Чому я на них затримка йде? Що? Ну, delay в мілісекунду. Динозавр, не пірозавр. Так, ну, зараз тоді буду глядіти. Чи відключує, ну, само. Воно повинно відключити через 3 хвилини. Ну, може, через 2. Так, это отримлюється у нас туманна земля через інший портал. Бедный процессор. Нравится. А, мабуть, я переключила, коли я призначав ключ. А, ні, виключила. Ось зараз я ж кажу, як звичайно. Та де логіка? А. Глядім. Мабуть. Я, напевно, у стримерботі помилився десь. Ні. Я вернусь.
Ага. Не, ну. Не розумію. Ладно, давай павялічу затримку. Пять секунд, каб яно распярдзелася. І у мяне такое ўражанне, што яно ўсё роўна хутка пераключыць сама. Досі цей голос переключає. Да я просто хацеў, ну сэнс у тым, што я хацеў прызначыць гэта да каманд, каб на 3 хвіліны яно включала вось смешны голас з цукеркі. А яно неяк дзіўна працуе. Яно па хаткеях мусіць працаваць. Ну, чамусьці іншым часам рэагавала з затрымкай. Дзе логіка, я не ведаю. Ну, зараз пачакаю 3 хвіліны. Саме як? Ну, зараз павінна быць звычайна. Я бачу цераз праграму гэта. Ну, той вось смешны голас, які ты чуў... Теж буде зміна твого голосу, теж чути буде. Ну так, так, я ў Discord... Не, я магу зрабіць, каб ты чуў як звычайна мой голас, а на стрыму было смешна. Но я вырашыў, што ў Discord таксама будзе шпільней. Ай, боже, я ж бадзёрасці не дачакаўся. Таке правило. Все, що бачимо, сразу не купаємо. Дивимося уважніше. У нас у селішчы так ужо пердзіць графіка капцы. Тебе колькі FPS у селішчы? Ой, погано, дуже погано, повір мені. У мене 1050 просто. А налади графіки? А налади графіки які? Та середні, я б сказав. Ага. Да, середні щось високе. Мне каточек можна моцно з'їдає, так. Загрузи, я тобі скажу. Я зараз могу в процесах поглядеть. У мяне найбольшее навантажение ідзе менавіта да Німейза. Ты войс морфер, он амаль нічога не жре. Цікаво. Ну, А, коротше. у мяне 10 FPS зараз, каб ти розумів. Зараз, це прям погано. Ну, калі... Не, я ўжо зменшыў налады даволі моцна. У мене буває, типу, знаєш, деколи мене буває. Типу, що спадає десь 20 максимум, ну, біля 20. Прям погано в цьому випадку, але якось це, знаєш. До 10 прям не опускається у мене. Фоксі, мне б на життя собрати ліпше. Мені ж треба клінієк жити. Кстати, вони... А, чекай, це теж. А, чи це Дублює? Ладно, що ми... Дивись. Плюс-мінус там у нас є якісь такі укриття, ми можемо по факту йти добувати далі все. Треба було подивитися, що нам ще треба. Угу. Ну, я так і... Що скидати? Все, що з Місленс і Ашленд, будемо скидати всі два сундуки. Ага. Щоб воно... Бо там буде всього забагато. Для тих двох.
Ладно, я утікаю з вёски, бо це просто покути ніякі. Лускатий щит відкрився. І як він, Ще від змії. ну, по характеристиках Ні, Янка, він як? гірший, ніж чорнометалевий. Ну, тоді і у сраку його. Я не розумію, з якого боку помилка йде. Видався просто програма, чомусь я не восприймаю хаткеї. Він не хоче. Нам под 0. А? Ага. Я продівся з тригером. Зрозуміло, ви так речей у нас ось з команди самої. А що не так? Тогда... Так. Application. Виключилося. А 3 хвилини, напевно, не пройшло, якого ляду. Ну. Чим ми зараз не хочемо? А що з боку стримербота не так іде? Якое 10? Откуда ты это берешь? Так, ну зараз включила. Ну, зараз посаджу, коліно виключить. Мабуть, через хаткеї все ж таки погана думка, і треба ніяк по-іншому буде проводити. А де тут таке той скриня, за якою ти казав? Повтори, будь ласка. А де той сутарені, за якою ти казав?
Тим голосом тобі тяжко зрозуміти, якщо чесно. Підвал то йде. Склеп, поховання. А, зараз. Ідемо. А, мабуть, поїдемо нарешті здобувати нові ресурси. А, все, автоматично виключилося. А, ну ось так виглядає. Там, коротше, буде досить дохрена всякої херні. Мгм. Не спіши. Там є, коротше, яйця, які будуть вилупатися і на нас нападати. Вони вже Мгм. самі нападати зараз, до речі. Тобто, тут є просто такі здірки внизу, упадеш, буде попа. Тобто, як бачиш, можна, коротше, таки все поламати, вниз полізуть. Я що позаду. А, ні, не тамка. За плотом. До речі, ти можеш побачити новий матеріал, який ми будемо будувати. Ну, І ось Гэты мрамор я бачу. Так. А ось менавіта тое, што... Давай сюди. Мгм. Давай сюди. Ага, Деякі прикольно, стіни очень. можуть бути як двері, і вони спокійно можуть відкритися. А, Ну, дивись, тут закриті такі. Дивина. Скинь, будь ласка, щоб я теж собі відкрив, що то було. Ага. О, чорна кузня, супер. Спускаємося вниз чи до цієї файти? Ну, там, каже, ще через стіну є. Йо-моє, я не розумію, чому стримербот не хоче. Через цю. Я маю на увазі через ці барикаду ламати барикаду і будемо з ними лупастись. Ну, напевно, я не ж все одно десь тамка є. Там солдат. Яй! Ну, Ага. и ты холера меня откинул. Менавіта вось што. Як мне вярнуцца? А, сходы, бегу. Бегу. Його в слабкому місці бачу ці от дирки. Але їх Ой-ой-ой. Выпусти меня! Давай з малими спочатку, вже потім з великим. Дай! -1. Справа в тим, що мені добре так не сували. Ти маєш хілки. Одна була, я її вже використав. Да ну ё-моё, ну я ж натиснув хілі. Прострілюй ці дирки з... Ні, вогонь їм похрен. Да, я тебе вже доб'ю та стріли зараз. Я заблокений! Зараз. Хорош. Ні, одна хілка у мене не була. О, тут таке досить відкрите пространство, там ще є. А, морг включився. Короче, то очевидно, що це бомбочки. Це чели бомбочки. А, так, а їх можна прострелити? Ай, ой, ні! Холера. Тут двозірковий. Ага. Бе. О, тут всі, до речі. Фух. О, знову ми дивіться, сильне зцілення. Кай. Маточне щось.
Читаєш, що тут правда може бути якась двері. А. Буває все. Ні, тут, бачиш. Але я не знаю, Ну, де що там? не, ну это же генерация. Угу. Ти правий, є генерація, але в цьому плані треба бути досить обережним. Угу. Ой, а що там некое крыло за стіни? Що тут і кімната? Ой, тут якісь чели, вже фіолетові. Ну. А, это заблокованный проход. Ти шукаєш зірко. Яй! Ой, пустите. Ага. Стріляй. Какая натравалась. Я пес. Ё-моё, что меня так подлагнуло? Жорсткі. Печорки, так. Так, я не розумію принципи. У мене на карту. Там, де ти спустився, що там було? Ну я хиба, я туди просто ляснувся і все. Ламайся нахай. Вірити люди. Ідемо. Ага. Тут кеші які. Пірач. Ага, бачите, зліва і справа. Там зірковий, тому давай з цієї сторони спочатку. Угу. Добре. Що це таке? Просто світиться походу. Уламок печаталома. А де ти? Що? Помацай хвилі щось таке взяв, таке цікаве. Та лама. Не знаю, Ага. ніч не відкрив. О, бач, стара дворська брама. Ага. Вриваємось. Хо-хо-хо-хо! Біжи, Ура! Ножик заблоковали. Меня просто застанили. Ой, выбуховое лайно. Воно вибухає. Выходь! Воно краще не вибухає, воно на тебе настрибує і на тобі сидить, і тебе пожирає. Это вот это лайно, это кляши. Ё-моё, я выскакнул. Не удовольствовалась. Так, а чому морф не виключається, не цікаво. Ну, я вискакнув випадково з печори, пожер. Чому морф не виключається? Вже трохи не пройшло. Ой.
А, о, виключився. Не пройшло 3 хвилини. Не сміх вийдіть. Ну, короче, як бачите, команда умовно працює. Калі не спрацуе, гэта ваш пакуль страх і рызык пакуль не давёў. Тому, але є верагоднасць, што ну так і павінна быць. А гэта не пераход нікуды, не? Ні, це типа дирка, звідки не вилазить. Не, ну я актыяваў, я просто хотел паглядзець. Я нават у мяне вышэй за стрым, якраз таки гэтая праграма ідзе, каб я бачыў, яно спрацоўвае ці не спрацоўвае. Просто каб патэставаць. Ну, я дргеніў. Но насамрэч можна... Ёма! Мені щит пробив, ти прикинь, щит пробив. Ён зараз мне... Я вірував. Я без трываласці намагаўся ўцякчы, але, ну... Ти теж помер? Так. Фак. Ну, у мяне трываласці не было просто... Ну, тэлепорт жа ж ё побач. Та не. Зараз бадзёрыся. Та не трэба мяне там і так у кішэні. Просто яна раптам скончылася і ўсё. Зараз трэба пажэрці. А, хто там ака што лупасіць? Насамрэч я б мог і да чампойтаў гэтую штуку дадаць лёгка даволі. Просто ну слотаў же ж там. Ладно, я побіжав, дивись, хтось буде жертва, хтось цей. Ну я просто хацеў дарэгеніць. Ты што не дарэгеніў? Пабег. Ні, так я і не ївнич. Ну, по логіцы гэтая пачвара мусіць вярнуцца да сваёй сходнай пазіцыі, а мы ж якраз адышлі адтуль. Ти відійшов. Ага, ну тады глядзі. Тады не спяшайся, я бяру свой лут і іду атрымліваць па пысе. Ну трываласці не было, таму што я зажэрся так, у мяне ў асноўным на здароўе ўсё. Окей. Вып. Не спяшай, трываласці аднаўляю. Быстро бери. Да яго там ака і пэўна і не бачна. Він сюди. Ужо? Ну, халера гэта нас прыкмеціла. Іде. Куль ты ведаеш? Ну, бо я бачив. Так, я чакаю на трываласць, я апрануўся. Буду прымаць карацей. Тварам. Не ідзе. Значить, відійшов назад. Добивай лоха. Куди він полетів? Він наверху, він досі летить. Ну, няхай лётае, ладно. Я не супраць. Ё-моё, вось просто угару, канешне, стрэлы ляцяць, абы як. Ну, всё.
Я таким чынам магу яшчэ эфектаў тамак панададаваць, калі яно будзе дакладна працаваць, таму што тут такая вось праграмку знайшоў, яе выбар непаганы. На кляшчы. Да, просто все рубаем нахуй. Да, все. а дзе рэсурсы-то здабываць? Ё-моё. Дзе метал новы? Не залізу, не в діло не залізу. Тут все в хитині. Типа. А, мы хіты новыя будзем рабіць. Вроді би, да. Я просто я не робив. Але ми тут залізу не знаходили, як я пам'ятаю. Мгм. Такое. Воно- Ага, в безпеці. Це вже справа. Добра. Ну, ё рызык, што гэты пакой злучаны. Да ёма. Зараз трываласць. Трэба было краянкі зжэрці. Пераблытаў. А тут ще. Ага, їх троє. Ну, рецепта ж, дарэчы, не з'явілася на новыя даспехі. Уху-ху-ху-ху. Тут ще добре, що нам матка не вліпилась. Ось тут ще є матка. Та ще тварюка. Опасно. Я пропоную з двох боків відкривати і лупити. Один, звісно ж, має жорстко пожертвувати собою. Так, ну давай я левое отчиняю. По суті. Давай. А, тут только клеши подползли. Стоп. Давай. Так, клешов прибрал. Давай-ка я икчуру еще прочисну. Лупим. З кістянкою добре. Ну, Цілком згодний. О, диви. Бать прикольні. О, тут сразу ми бачимо спаун. Тобто спаун босса. о, угу. Сюда. Королева, ага. О, недалеко. Там тих треба добити. А, ага. Що ти який херач? Да в яйки просто поразбирать. Ну, простее так по глебе бить. Десь тут є ще. Ага. Ядро. Так, опротруть. Це. Це слабками дивиться сьогодні. Нам може буде потрібно в мене серед. Так, ладно, скидаю это. Ну вот, о, колбаски сюда. Це это ты скидал? Ідемо, там ще один спуск є. Ага. Спуск. Вітанушки, вчора. Як справи? Два, поки у нас є 2 хвилини. А, ё-моё, баб яшчэ дзейнічае.
Ось який спосіб ти мав на увазі. Так. Йоп. І є ще, до речі, бачиш, це така штука, яку я дагетуль знаходив. Ну ось там якась зяя блакитна. Да. Просто розберити треба. Забереш, у тебе ж є нує в кишені. О, а тут вони всі зверху. Ага. Забрав? Ага, бачу. Да. Ще ну, дивно угору стріляє, тут просто капці. Я прям сильно нагору. Е. Зачистили. Ну, рецепти ж я не бачу, які дозволив би щось нове робити. Бо все, бо ми не маємо кузні. Ага. Тут тільки, до речі, гэты... Гэты камінчики розбираються. Ага. Так. Я знаю ідею, там, де можна добрячу марму збирати досить швидко. Я думав би то краще зробити, ну все-таки, ніж це. Йдемо на А базу. яка логіка хітінда гэты самы? Так. Таншу місленцу. Такого першиню було. Опа, бачу монстрики. Один однозірковий. Мені чомусь там і не відбивалося, що туман був. Та він то проходить, то не проходить, цей думав. Полетел. Его недоробленный. Эть. О, працює. Певно працює. Я ж певно так щось там змінив. Давай, відкладай. Ну так. Угу. Нам треба побудувати чорну кузню. Це треба 10 ігдресілова деревина. І 10 чорного мармуру. Ага, кам'яна. Так, там кошье экране стрелотарса. Лажухна. Куда редлоудед. Мислс и выше. Молочко это еже. Ну, для еши.
15 на 15. Щось таке собі. Так. Ну, мабуть, швидше буде все-таки для хімки. Зараз подивимося. Так, молоко. А куди його запхати? Ну да, як я був неправий. Тут треба тромби, мед і оце маточне молочко, він буде сильне зцілення. Ага. Його до зілля скласти чи куди? Зараз якраз зробимо. Ну, якраз і до зілля склав. Там, де рештки монстрів. А, ну вже. А, все, зрозуміло, чим ти. Там склади, куди хочеш, я потім розберу. Угу. Кладу я ще борошно. Докладні пшениці. Так, ну морф я бачу, я ще дійніче. Давай, пройшло трохи ліниці, ні? Вітаночки перші. Який крик? Осталося. Ну, атрымліваецца, пайшоў я па мрамор. Трэба яго памацаць. Так ти ж мацав, ні? Не, у мяне месца не было. Так в камені є. А рэцэпты гэта дае ўжо на кузню? Просто што нам трэба? Я вже давно маю. Нам чагось не хапляе, я магу паздабываць зараз. Нам треба мармур і А. деревина Ігдрасілєва. Ну, то бок паболей. Ну, добра, добра. Я тады ў гэтую пячору злётаю, і там раскавялі тыя сходы. Ні, не треба. Не туди. Нам не туди, куди? Чаму? Прямо на нашій базі мармур. А, ну добре. Майже доламаний мармур. Його можна розібрати. А, ну ты яго будзеш... Ладно, я тады па дрэвы пайду. Штосьці карыснае зрабіць. Змееш пак не пабачыш? Ну то недакладна. Адмін жа ж доўга сядзець. Ятынскі бульба. Ятынскі. Вітанчыкі, вітанчыкі, Сярош. Дарэчы, тут така двор стаіць, і ён не варожы. Вони не ворожі загалом. Ти їх зробив ворожими, тому що ти почав бувати щось непонятне. Ну, я это ведаю, но я не про тое, а тое, што ён побач з нашым гэтым месцам. А, де? Ну, просто крыху з вонкі выйсці, убачыш. Ён стаіць, чамусьці не злуецца. Заспаўніўся, напэўна, і таму ўжо не дзейнічае на яго. Змена фракцыі, так кажучы. Ой-ой, ой-ой, дворф, дапамажы, будь ласка.
Немного справа. Чистили данжик. Йома, да що ж ти робиш? Та холера. На початку стриму тестив ось таку функцію, а чому... Да йома, ну чому я зараз не спрацювала? Говори побір. Зараз я чомусь не спрацювала. Буду своє тіло здобувати. Мабуть, треба, каб не було ніяких шрутов, нічого такого. О. Да, у мене вже відбувається з ППСами, процесор навантаження відноситься. А чому я більше не хочу працювати? Знову зламалося. Паніка. Да ну, дай ты мне команду. Да ты бесишь. Но... Ужух, не зламалась, да гэтуль працавала. Што, як, чаму? Ну так. Тут так працюєш. Я не розумію, з якого боку яно не працює. Да гэтуль же ж працавала. Ну не спрацаваў. Ну, ці як ЄРТ-лайну працуе? Ой-ой. Так. Яно распярдзелася ці не? Не. Та ў чым справа, божух, ну я не разумею. А, зараз включилося. А чому з такою затримкою? Я біля того трупа. А, добре, дякую. Я me бачу вискакнути. Ні. А, що тут таке дудіть? Ой, ні! Капці. Ага. Да? Так. Ти труп уже? Ну, я пакуль намагаюся абысці гэта лайно. Бля, вот він. Ну, він тут таке побіжився.
Ватафакаблер? Ти кого маєш на увазі, спасибо. Ну чому він туди прилетів, де моє тіло? А, ну так я ж кажу, Ватафакаблер. Виду. Знайомо. Окей, так само. Ай! Бля, коли він просто, як не знаю, він такий він такий стрьомний. Так гэта кап... Це він жорсткий, невероятно. Він як буде, знаєш, як це, як його. І він до бази амаль подлетів. Як інопланетянин. Да, він тут, я питаюся його відбити. Я ж просто нічого не можу зробити. А! Я труп. Це. Ну і откуда я, висірилася? А, живий? Ні. Добре. Дик. Визначися ж. Ой, жах. Треба мати ці проти вогня. А що, Ватафакаблер уже пройшов? Що? Звук так. Як? Ага. А чому мені зараз його голос змінився? Ніхто не відключився. Ті я так і розмовляв ще. Ні, ти говорив нормально, а зараз ти говориш що так. Та чому ніхто не активував команду? Як воно так працює, таншки мегапозерські? Ні, ну щось у нас такого не практикував, подається. Ага. Ну, я, як завжди, не означив на мапі портал, і тому не веду, де наша база. Дальше я зараз знищу. Ні, ну справа в тим, що я на лісі по хатки. Ну, там як призначена затримка, ну. Його спрацьовує або не спрацьовує. А як я не ще потім брало відкладала, це щось дивне. І нашої бази. Блять, там де я. А де ти? Він ламає! Він А чому я тебе на мапі не бачу? Бо мапа лагає. Дика. Блять, тварюка. Мабуть, коли ти не активував світляка, ти не бачиш, ні? О! А я доволі... Ось, тепер я тебе бачу. А я непогано так посяв, між іншим. Херач. Ні, я ж кажу, ніхто у нас такого не практикував такое. Ніяк думок не було. Ти маєш на увазі просто, як хтось поскидав кліпчики стримера іншого. Твою дивізію! Твою дивізію! Я не бачу його. О, бачу. Ой-ой. Ну, зараз мені не тримається по железі.
То есть ще відчинять. Ай, ой, ай, божухна. Я ледь не забився. Тобі їх скинути, кувирок робиш. Тому Що? що вони на спину. Стріляє! А, Ті кліщі можуть тобі застрілити на спину, ти їх не можеш скинути. ковирок, ага. Треба робити кувирок. Та й лайно льотаюче. Що під ним от лупашиш туди, там побільше там здоровезний урон по ньому луп. Я далеко від його, я не хочу до його наближатися, тому я не бачу ніякої червоної штуки. Він розвернувся, він жопою до нас. Там у нього типу є яйця під ним, і вони жорсткі, у нього типу криту. Все, він труп. Я все ж таки намагаюся тримати всю ту штуку на дистанції. А чому голос знову не виключився? Який бурундук. Іди його поформи, тому що у мене все забито. Ладно, треба буде придумати щось інше, а не хаткей там. З хаткеями або що. Коли жовчний міхур. Тут десь бігном. Ну, гном був не ворожий. Ні, він тут десь застряг гном. А, В стіні прям. ну, або бурундук. Я Ну, сам ефект просто... А, ага. Ну, сам эффект просто зовет Squirrel Mail. Деревину маєш? А, так я ж пайшов, а там комусь гэтая лухта прилетела. Я не знайшов. Ще тяжко в гэтым тумане. Я тады зараз вяртаюся, буду шукаць. Треба лише 10 штучок. 10 штучок. О, треба адшукаць спачатку. Гэта ж лыханы туман. Є. У нас є на базі достатньо. Та ё-моё, я туды-сюды. Ладно. Давай. Була Йорка, так. Було ярко, так. Ну, галоўнае, я хацеў... Вось гэты эфект. А іншыя там абставіны. Я яго знайшоў. Во. Ой, Так не переклікнуш. пішло діло. А, ти вже зробив? Да, діло пішло. Во, найс. А, гэта вось такая кузень. Ух ты. Кістяны болт, хітиновый болт. Це не так збудував. Угу. Скольда ГТ, арбалиста. Просто десь фліпи поки що. Шестокутная брама, дворский шестакол, дворская острая киля, дворская металлевая стена. Доспехи. Ну, хутчэй на кордон. Ну, то так её Underwater эффект, но ён такі сабе. Пришел. Я бачу, так. Ну, по типу того. Ну, яшчэ жорсткі эфект. Такі, но зараз будуть усилити.
О, господи. Ужас. Ну, я кажу. Для казана, до речі. Дасть нам новий хавчик. Я думаю, що можливо для броні треба буде поставити зараз охолоджувач чорної кузні. Угу. Зараз поставлю. Ой, а що таке? Space Squirrel. О. Космічна вирка. Як готова вчить. Так, зараз вибачаюсь, буде риха. А, о. Угу. Видобувач соку. О. Ой, це теж може. Дерево, треба дерево. У нас немає дерева. Ні, у нас є дерево. Куру. Темный удар. Ну, красить тут только шмат ефектів різних. Чесно, можеш цю штуку від Discord включити? Я на Дискорді про це розумів. Репортаж. Так, ну это пошли як відчеплять, тому що не збиває. Ладно, все, вертаюсь до звичайного голоса. Ваверка умовно працює. Що? Йдемо зі мною. Скорый трусов потребны эти что? Давай. Маєш дерево берсак поставити? Не. Неси. Зараз, мабуть, десь така побач буде. Я ж бачив десь таку шаву. Да ё-моё, 8. Де все тривалось? Ну, тут наш. Ти знайшов дерево, чи що? Ні, двох тут воював. А, Тут є трохи дерева випало. Можеш підібрати. ну якраз 10 буде. Верстак. Так. Есть. Спередем. Столько тут здобивають? Ага. Ага. Ой, ти поможи йому. Я боюсь его зацепить. А, не. Далеко. Я його зачепив.
Що страшного? Ну, ось на мені там яка гнав. А ти що? Та він мені вже один раз фіганув, і це час добив мене просто. Та там один удар йому залишився, 2. Ну так. Макс. Ну, не той капшмат. Зараз намагаємося зрозуміти, як там що робити. Ну, тільки без спойлерів, будь ласка. Зараз вернусь. Так, ну а что? Один косок у Ева. Щик, жовчна бомба, основа медовиці, тривки освіжені. І все. А, зрозумів. Да я скину тобі одразу. Ну вот і не вирішає питання з броньою. Тримай. О, мать. У тебе ж там броні не... Тиру. Чил. Тобі не відкрився? Хотів ще і тиру. Худший за все, я просто за того, що не помацав мрамор. А, марно. На, держи мрамор. Ага, так, є таке. Це така, це громезна бандура. Ти сиди в ній розбирайся. І ще. Ти добував вже кістки? До речі, ні. Ну, то таке є якраз. Ті, що на базі. Ті, що на базі, треба добувати. Ну, там є ще дзвонку, я бачу. Чорномармуровий трон. Ой. О, я не... Ні. Де? Десь тут вони були. Есть помощь, так. Ульня, не спокушай меня такими цікавими рецептами. Ага, Чекай. чорним рабом, понятно. Ага, ага. Так, давай-ка згори, напевно. А, ні, можна обсекти ж божок з боков і ще одразу посипеться. Да ну ти... Капці. А що ти не заївся? Так я тут заївся, от не встиг відхилятись повністю. А, зрозумів. Я ж про чого ніяк не чую навіть. А чому він побитий? Такого-то я добив, це ніякі інші. Так хто його хтось побив? Я... Я мяркую, прабежиш, пакуль уся увага яго на мне. Що я зараз помре? Ага. Не, все ж таки Мислас мне не падабаецца просто через такую незручную мясцовасць. Шланс будет полепее. Шабах. Тир. Найс. Для мага.
Що? Всі магії можна володіти. А, так, тут така ж магія ще додалася. Прильот? Алерт. Краще почни звідси. Ну, я просто обкапываю. Как потом путка розборить. Там супер внизу. Там внизу теж є ще продовження. Ну, я маю на увазі просто покрошить то, що з гори, а там уже нам в будь-якому випадку прийдеться копати. Я не... Мабуть. Тут прикольні шторми. Головне, каб ти пришпіл, потім не прилетів, не почав вогнем тут таке. Ще раз кидати. А по луках щось подобне тому, конечно. Так, я поповз до гори. Оба. Так, ну спробую. Ніде глеба не чапляє. Чекай. От тепер тут не повинно. А Давай. по правому боку? Добре. Не. Холера. Все ж таки шапляє гэта коренчик. Зараз. Так незручно вельмі адсекчае. Опа. До бою. Ага. Ось гэта окей, я ішоў. А хто там каргатаў? Яме, як цяпер заскочыць? Боже, як же трываласці не хапляе. Так, курва. Спрабуй. Не, почекай. Расковяльце ты ўжо ж, моток вайна. А, давай яшчэ тут такая всяко. Що? Скажет коли. Ага, так, добре. А, красава. Ага.
Ну, просто треба одлеглость все ж таки поболее. У меня нету такой купа мрамору. Так, я засмактав, але я у виніку без світляка. Я просто глобально забитий і не можу взяти. А я не бачу нічого. Дивись, скинь мені, дивись, що, скинь мені сік. А нема. І... Не сам тоді. Угу. Треба нарешті значить на мапі божухне, де у нас база. У мене ось просто ніякі хвороби. Я кожен раз забиваюся означати портали і все це. Не знаю, я і без цього орієнтуюсь. Ну, туман мені моцно псує орієнтацію. Знаєш, що ми так і не знайшли? А? І то купити треба. Яйця курячі. А то только курки все ж таки є. Так, до мене дійшло, що насамрэч було не так. Так, нам пат один тут таке не потрібне. Так, яно автоматично відключиться потім. Потім треба поглядіти. Спереді помилився. О, Макс цукерочки тримав. А що там? Не завітався, Люрка. Ага. А що ти там какуєш? Рецепта же ж нема. Тут арбаліста взагалі-то є. Скольтагаті. Дворфський світильник. А, до речі, він же ж, мабуть, буде ліпий за ліхтар. Ні. А, ні. Ні, це просто ліхтар. Ні, так тут ми можемо вже давним-давно купувати. Я просто не розумію, що не так і чому. А, ну до речі, так. Лакадон довго не бачу. Добре. Як же нове броня тут буде виготовляти, то не зовсім не зрозуміло. Чого у нас ще нема, чого ми не помацали? У нас нема переробляча соку. А от що? Успокойся з тою броньою. Отримаєш ти ту броню, потерпи. Ну, просто цікаво зрозуміти, чого ми не маємо. Я тобі скажу, що Нам треба знайти. маємо очищувач ейтиру. А, О, отключилося. Так, ну-кась. А теперка. О, диви, о, да. о, пішло. Да, оце діло. Він же ж довго перемігався. Ні. Це діло. Ну, мені чомусь арбалетових не подобається широкенько. Я не розумію, що ти Я кажеш. не все ж таки більш хутко стріляю.
Хітиновий болт. Мені виглядає цікавим дуже. І погляді, яка шалена брама дверная. А, да, я вже Просто... бачу. Спіральні сходи. Усі вони мені були потрібні. Я ж нічого не буду перебудовувати, мені не надо. Крафти собі арбалет. Ну, під його ж, напевно, болти потрібні, чи ні? Ну да. Ну, це болти треба робити. Хітиновий болт, 72 прокольної школи. Ти що, та це так. Та зносити все буде. Він 200 урона наносить, він дикий. Ну, я буду за арбалетом бігати. В такому випадку ти можеш якраз що юзати всі стріли. Ну, напевно, так. А, ось. Дешевше. Ага, 4 ядри потрібні, тобто нам треба все ж таки ще зачистити данж. Напевно. Звичайно. Нам треба ще багато чого. И танчики макс. Мало ФПС не на стриме, мало ФПС у меня на выгоне. У меня процессор навантаженный. Ну, у нас просто веска такая побудованная, она уже маты жре в железе. Горячие танки. С голосом. Тебе треба буде багато стріл. Еще не так голосом. А, він отфоловився. О, все нормально у меня с голосом. Хорошо. Говорит, чому я не змінила назад? 3 хвилини пройшло, напевно, чи ні? А, во, виключила. О, все. А, ну то бок 3 хвилини пройшла. Ну. Так, і ще раз протестувати. Ну. Во. Так, пойшло. Включила. А, ну там якась секунд затримка. Мабуть, занадто. Так, ну давай 9500. Не пойдем. А это ось новые нагороды. Я еще не додав ось морфера и на початку стриму я снова голову намагався від саме злепити його з нагородами. Ну, с цукерками накладно. Могу, конечно, и до нагород, но там просто места нема. Это запхать. Откуда мне коренье это взялось в кишені? Що ви? А жовчний міхур, він до готовки потрібен чи ні? Чи я скидаю його в вольну скриньку? І тромб. Покажи. Так, ну, короче, тримай ось це все. О, жовчий міхур, жовчна бомба. Не знаю, нехай тут поки буде. Тромб і йотинські бульби це на куховарку. Ну що? Тромб На це куховарку? крой. На куховарку. Кухо. Кухарською? Що? Да. А, все, вийшло.
Ну, Макс, можно было не клиповать на самом деле. Я просто жартовал. Я видел, что голос измененный был. Ну, так не зрозумів. Ну, ось треба дан шукати. Можна, до речі, ночь пропустити. Так я ж чув, як Яну звучить. Ой, мені треба дрова закласти, у мене вже потухло. Мале. Ну, коли ти побачиш чат, мусив убачити, що я активував нагороду. Ну, ось зараз. Оба. І прийшла. Чекай, чому я ну. А, я ну. Ліра, я ну вже було. Два рази за пару яно. Ало. Та куди ти тебе чіпляєш? Ну, тут з миші. Не подобається? Переробляєш чи що? Ти лягаєш? Та мені треба дерево закласти. А, Мені ж ще потухло. Ай, ну не отключается. А у тебя цукерок хапляет? Мгм. А, я ведаю чему. Там как глобальная КД Рахилины. Покуль активная. Это я, як стример, игнорую КД. А ну само скажешь, как раз две хвилинки. Так через две хвилинки и скончишь. Ну, просто покулі я ну, гляджу, як яно працює. То спочатку стриму я ось підналежу. То так як хочу воздух не я вже фпс то погано. А де у мене тут походні? Ава. А що погано? Нічого не так. Ну, яно вже виключилося. відключи його від Діскорда. Ладно. В Діскорді, бо це дуже так збиває. Так, ну отключил. Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Танк. Сент.
А чому я не включилася? Ніхто ж, наверное, Да, ну, божухне, да що з курсором-то? Який раз він чіпляє АБС? Ніхто ж не активував. Ну, карацей, нікому не подобається. І експерименти йдуть в сроку, я так розумію. Ну, ти маєш на увазі українська гульня, яка там розробляється? Ну, и хб, тут такого ще скажеться. Едмі, тось, Макс. А, Балдурсу пройшов. Ужо, нічого собі, віншуюся. Аж ні, хутко. Нова їжа. Ух ти ж, я ж не знаю. Заяць. А, заявка на плейтест? Да я щось сумніваюся, що я на угол сторонку хоч бачу. Вольні. А ні. А. Могу. Ну, го, подал. А, пытаешься пройшов? Не, я задушився у самой брамі Балдура. Ну, це третій акт подається. Бо там надто вялізний город. Зусім шалёный просто. Гідросіліва каша. Ну, я пам'ятаю, там щось типу змішаного стімпанку, пясках, кораблі, ось гэта все. Я бачив трейлер, цікавий. Дякую, що показав. О, гэта завтра ўжо у эпіку на раздачы будзе яшчэ там нейкі цікавы выжывач на нейк. Нагадвае сабнаўтыку, але толькі не ў моры. А що ж так з голосом? Ну не разборливо ці што? Тебе просто гэты фан-момент не падабаецца. Што, ну, смешны голос по типу. Ага, добра. Разборливо. Бывает. Я, напевно, пайду, зараз пошукаю яшчэ одну пячору. Мне ўсё ж таки хочется. А, ну да. Ну, по дороге, калі знайду. І буду шукаць і тое, і тое. Я тут з хавчиком розбираюсь. У нас тут новий Мгм. хавчик. Я бачу. Це добре. Я як зайшов, всі шерці. І що ще? Нам треба буде на побільше соку, щоб ми могли зробити ці екстрати. Ну, типу, перероблення. Дик кранёў тут така шмат. А що патрэбна пад гэтыя мяшкі? Да то не мішок. То у нас Ну, очі. Треба нам деревина і чорне ядро. Стік. ні, дик ти кажеш за шмат соку. Просто ж можна шмат мяшкоў начапіць на гэтае карэнне. Який ще шмат? Што? Ти кажеш шмат. Шмат чого?
Шмат гэта багата. А. Так. Да, ну треба соку нормально, я так думаю. Я думаю, що очищуючий тир щось нам дасть. Дуже важливо. Тому що воно огромна така штука. Байда. Я навіть знаю, куди ми її поставимо. Добре. Вітаночки. О, почекай. Я вибачаюсь. Так, подорожки. Ретелі, Макалін. На рахунок їжі. Досить цікавий момент. Я не скажу, що воно в рази краще, але це, знаєш, в плані, це дає нам разнообразі в плані використання їжі. Мгм. І підтягує старі ці ресурси. Типу, що тепер не обов'язково їсти цей. Ну, гэта ж просто, ну, попрышпіло, пажартаваць гэта ўсё. Но тут такая яшчэ розныя эфекты но я просто хацеў у першую чэргу мець магчымасць Рабіць вось так. Ну, ось, наприклад, на митні. яшчэ пячора, рэха, на усялякія выпадкі. Ну, тут так і шмат розных эфектаў, вось іншыя просто могуць сапраўды гучаць зусім неразборліва. Строй. Так, я послухал войну. Ліса? А, жанчина. Ага. Та ну ти якого пожухнено знову чапляє АБС? Альбо з миші, альбо просто процесор уже. О, я дрова знайшов. Певна ситуація. Ну так. В першу чергу... Ти вкладувати все собі цим тепер. Ну, як його? Я не хочу будувати, я набудувався. Та світильники просто. Світильники вміють Божухни. там розставлятися, щоб було зручно. Ладер, де показує 5К найкращих гравців. Що? А, тут все ж таки. Андрева. Ой-ой. Мені подобається гэта лук. Одел сраку! Рвалась синема. Ну, пакуль што так. Пакуль щось не цягне. Но не робіць легчэй справу адсутнасць ФПСаў. Ой-ой-ой, а я доплыву хоць? Я не доплыву. Не стреляй! Доплыл. Лезь. Холера. Ну тута. Я ну тута. Ненавиджу мисс Лэнс шлыханы. Звучить як скіл іщу. А? Звучить як скіл іщу.
Стоп, воно дерев'яне. Дерев'яні спіральні сходи. Да ти нахрен Так. що? Я думаю, не будуть Да ти що? Воно ж реально... Так, так. Вельмі пригоже, але я просто вже не хочу нічого перебудовувати. Я і так довго з будинком маюся. Прибудовувати прям, але підправлю. Ну, тебе, конечно, до нагоди. Та чепись ти ж мат лютаючого лайна, ну. Тебе там літуча та штука? Угу. Зараз прийду. Каб я яшчэ ведаў, куды я бягу, божухна, я вось... Гэта місленс? Гэта скалы бясконцыя. Слухай, не обвиняй біом в тому, що ти не можеш в ньому розібратися. Я вінавачваю гэты біём з-за таго, што ён вельмі незручны да перасоўвання. Тут такая роўных мясцовасці амаль што няма. 1%. Адусюль трэба скочыць, як шалёнаму. Не адаптуйся. І гэтае лайно адчэпіцца ад мяне. Нават лягчэй. Так, ну цяперака я цябе хоць бачыць буду. Ну, на рачку ты ж бачыла, як мы там перасоўваемся. З якой хуткасцю. Нават ужо з пячор няблага выпаўзаць. А, ну цяперка я бачу, за які ты казаў. Бачиш, зайців ріж. Зайці тут досить такі вигідні. Ну тримались, ну ё-моё! Дистант яно тут таки скидає, ну. Ну, шкода. Ну, насамрэч, ты ж больш на мяне прылаяўся цераз тое, што я там усё будую, там што у нас палова струмаў пасабно, такі мы щось там дабудоўвалі. Ты ж да ё-маё, ну адчапіцеся! Гэта капцы. Что паскудная істота. Я її забив. Але забіў я і ў снежным біёму, я яе цягнуў да снегу. Потому что тут, конечно, больш-менш можна біцца. Так, я штосьці мог пропусціць тамака. Нет, не пропусціў. Ну, клішчы гэты. Ну, яна пачвары скідае дэсант такі. Ну, ты що ж ты будеш рабіць?
Ням-ням-ням. Ну як це древосекч? Як? Нема слова, одна лаянка. Що, Макс? Арбалети штука крута. 3 вистріли і ще і один маленький удар топориком мінус. Цей звичайний чел. Угу. Як мені його повіншувати? Чекай. Можешь передать туда віншування? Я не скажу, що не можу вести. Що передати? Тамок Кирило день народження. Не чують. Там далі просто зашовуєш слова, я не розумію. Та кажу, у Кирила день народження. Тема, я не могу снести. Ну просто поіншаваць. Ну я хв. Мяне ніколі не добре ніяк іншаванне не атрымліваецца. Здоровье. Настя. Ваня вялізную. Прашейку. Рук на полову метру. Дякую, Макс. Я вибачаюсь, конечно. Я уже просто поглядел по жужликах. Ну, він просто, напевно, неактивно зараз у Дискорді, тому тих, хто не усі. Що? Я выше делбился. Ну так, играть. Там это, конечно, вверху. Нам еще один каточек. Так. На место уже не шмат. Без светляка я тут так и не помела. О, на ровной местности. Да не быть не может. Доброго відпочинку. Добраніч. Тебе побачить. Дякую. Кошмітав.
Ну так, так, тут щось. Ще ніяк. Да. Так, а тепер яким чином у тумані треба дійти до портала. Ага. Що ще? Блін. Ну куди ти мене відкидаєш-то, йо? Є. Добіг. Так, добре. Ну, я протягнув 10 стак дерева. А, тромб отримлюється на готовку потрібний, так? Готування. Ні, що? Є. Я думаю, то ув'язка. Не, я тут теж з цим челом. З... Лютаючи. Херачусь. А я. Я бігу на допомогу. Треба, да. Третій уже. Тільки за 1,5 години. Вийшов. Ну, шукаєш. Да ну что такое, божик, ну что вы все приперлись сюда? Я добив. Ну тут так просто 3 шукача на увесте были. Ж не було це складно. Ну, можна було зробити, як я, вивести його на сніжний біом. Я хілки не використовував. Тут не тому, що мені було незручно бігати туди-сюди, а просто я хілки з собою не взяв. І він мене пак, от поряд точно тут. Йоми. Сказав, дав ради вже. Ого, питання типа спі. О, бляха, тут ще гірше. А, Однозірковий щипач.
А, ну шукач ще, ладно. Ну, я бегу. Что я хв, наколькі хутка я до тебе добегу через их такую мясой. А, фак, я труп. Та- а. Просто це це срані кліщі. Ось тільки добіг, а де? Де вони? Божух, ну як тут таке незручно? Це просто некий гамон. Альбо скала, альбо вода. Вітанушки, я всього снайпер. На. Ненавиджу тобі. Ну як тут таке биться, божухна? Битись там просто. Только ні халери ровного места нема. О, тут я ось за допомогою этого виступ зробив, за допомогою мотиги. Ростом за більш мене. Ого. Ще. Ну, каля твоего тела только один клещ был. И всё. Ви інші розбіжались. О. А где ты? Чому? А, Я телепортуєш стільки. Не, я розумію, я уже тут, я просто клеща відбивав одного. І все. Я зовсім недалеко. Мапа зовсім не кашалела. Ти у мене по мапі і усё яшчэ телепортуєшся. Да, тут мапа щось забагалась і отак от такий от прикол. Ось гэта вымушаны быў рабіць за дапамогай матыгі. Гэта вадзіца шалёна. І все. Дык тут так скеля была, тут так наогул не было за што зачапіцца. Так, чекай, а не йди в ту сторону, йдемо зі мною. О, я бачу, що ти сам тут так копав. Я ні, то все взорвалось від цього. Що, Йгдрасиль ігноруємо? Там біля нас там є хороший такий запас дерева взагалі-то. Ага. Я просто... Печеру шукав? Там троє оцих от кліщів, мені просто, знаєш, зненацька налетіли на мене. Поки я убігав від цього, він просто схавала мені. У мене і так було вже мало хп, вони, знаєш, доїли чисто мене. Наліво. Ото не вітаєм. Появилися опошній час. Види красиві.
Я вже виказував на кут відкрию відео. Як тут таке може бути щось пригоже, коли не бачу ні холери? Так, все бачиш, все прекрасно бачиш ти. Гарно. Гарно. Криху дерева, криху скали і все. А що там оказдолу, не зрозуміло. Ну, бачиш, всі дерева прикольні, вони всі наверху. Здобивати вельми пришпільно. Угу. По скалам. Так, у барабану. І як же знайти ще одну печору? Питання. Треба було прокачати арбалету. Арбаліста. Лупи зайці, лупи. Зайці. Та от тюк. Так, я знайшов. О, я знайшов дворфів. Я хату їх знайшов. Я думав печору. Я до темного лісу дійшов. У них тут хата. Ти можеш повай. О, вау. О, А, ну таке я бачу. не спускався? Ну я бачу на власне проходження таке. Дорський довгий ящик. Не ламай його зараз. Але Да не чіпляю, не хвались. Зачистить, це що? там в них ресурси. Коротше, в цих штуках ти отримуєш штуку, з якої ми можемо встроїти, знаєш що? Видобувач соку. От дворовський видобувач нам треба. Можна просто в усіх печор, де їх приводять і все. Яку постав? О, я бачу літаючу тварь. Ну ось можна її сюди привезти. Нехай змагає. Кстати, да, буде весело. Агримо. Ідем. Так просто как докладно прилетело. Мгм. Треба ж її довести. Все. Гноми зацікавилися. Мінус один дворф. Бідний дворфа. Вони його зібрали. Я її мінуснули? Ні, вот. Ні. Майже добили. Мгм. Маєш кучу місця. А, усё, я її мінуснули. Місце не вельми. Я не хочу за все хутко адрегенить уже з часом. Ні, то лише Два. чеку з жовтим може йти агент. І тут двоє. Ага. Ну вже там точно не може. Тепер. Зараз хочу розібрати, просто в мене немає місця, щоб їх в цьому Не.
Щось не то за тими сходами. Да, Метка вже усталевана. Добре, тоді йдемо далі. До речі, рослинки бачиш? Побачу. Гриби. Блакитні. Ну, блакитні це для магів. О, медовиці слабкі і тір, чи щось таке. Гриб. Да, з них ти готуєш потужний хавчик в плані магії. Мгм. Тільки ніякі слупи з мрамору. Я сподівався, висів її кудись десь побуш, але ні. Так, тварюки. Да, я чую, она така шапорхується, навіть з гори було чувати. Загрим. А, жовняр. Найс. Пойду растянуть дефиле за стол. Да ты шо? А, бульба. Я підберу. А, ну вот и... Тут це ще бачу. А, ще один сол. Ага. Да ё-моё. Я только скотчусь. Та у сенсі, я вже за межою був удару. Я його трохи Що? питав. Обережно. Ой. А, ага. Я не бачу. Непогано. Потрібна вита печора. Мабуть, на ту виспу зльотить особливо.
Чекай, тут така насупраць выспа. Яна, напэўна, невялічкая і лічу варта глядзець. Добре, добре. Мені ці Там раптам арбалети подобаються. пячуры. Напэўна, зручна. Ну, з тим, як він заряджає, звісно, треба цей приловчитись. А, чуєш звук? Тіла тварь. Угу. Він там, де ми були. Він нас не бачить, до речі. А мы далёка ад дворфу. Но яно ўжо протудзела, яно павінна ўжо было нас убачыць. Ні, він ще нас не бачить. Може не будзе пячуры тут. О! Ах, що це за слуп такі? Не, не добій. Просто слуп. А, гэта мост нейкі б. Ага. Ага. Бадзёрасці ты нема. Вадіць, ну я дома, ну як же ж інакш. Цяжка без бадзёрасці. Да, рекомендую уходити. Ну, по-доброму можна было б выцягнуць гэты бомбардыроўшчык, так званы, да гномаў. Ох, скотч. То будзе падарожжа, як з пячоры сабнаўтацца. Там і тое лепей. Я загорю, ти це, йди. Ну, у мяне ж проста яшчэ вільготнасць дэбаф, і ўсе раз гэты, ну, каб ты... А звычайных камянёў тут так і няма нідзе навокал. Ці можна здабыць? А, ёсць. У цябе є дрэва? Да можна проста вогнішча ляснуць і там гэта крыху, хоць крыху. Ідзець. Крыху бадзёрасць. Два треба. Шо? Яшчэ каменешка? А, ага. Хорошо. Ну і що такое? У мяне няма месца пад каменем, у мяне ні пад што няма месца. Просто не дропаецца. Є. А, ага. О, дзякую. Як яно там гудзіць-то, а? Коротше, ну, тут не так то зручно, це мост, факт, цей мост розібрати, і там куча піде цього мрамора. Тільки тягнуть його буде вельми нецікаво. То вже правда.
А, йде. Ну, все равно. Немножко мы крышку трошки увільготнім. Ага. Ай. Где же ты авианосец? Дурная? Тут десь за цим деревом. Підгани мені точку, де дворфи. Так, я його стригерив. Куди він полетів, я хв. Не переживай, зараз до тебе прийде. Ну, іде. Ти там? Ну, намагаюся побачити, де він. Невідомий код, він щось з керишками. Ну, іде. Гей! Бачварина! О, бачу. Ну, яна отчепилась, між іншим. Яна по своїх справах полетіла. Мяу-мяу. Это ты там, на скеле стоишь? Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn. Ну я хв, мабуть, тут дворф. Не бачу ні халери. Вітаночки, Спанч Боб, ти як? Ну просто пострелю його, як не отчепилося. Ай, йома, тривалося. Я стріляю. Бачиш, я стригерив, а воно ось это летело невідомий бок. Эй! Ой, не, голову не забить. Эй, и что-то. Так, файненько. Куди летиш? Не, ну уявляєш. Полетіло геть. Еще и наполову побитая. Вона прям дриснула. Далеко уже? Ну, ось, а ты кажешь, не отшепится. Так. Плює. О, бачу, стрелять. Не подается, мы ее ранее забьем, чем ее надо до дворфов долететь. На. О, бачу. Зв'язався. Так, о, бачу. Ну, ми пішли працювати. Пішов. Мінус чисто. Ага. Де, він вже мінус. Ну, там червоняки. Ага, ну ось. Это то бок ще один мінус гном отримався. Да, майже. Живий я. Не, просто ми прямо його взяв, прям з арбаліста зніс нормально так хп. Угу. О, веди жуков сюди.
Просто сразу до побачення. Да. Не спрацював план. Бігля. Ще жуки повзають. Треба печеру знести. Ой, напевно, через хатку бадьорість виготовився. Тебе не смущає, що я тут б'юсь прямо? Та я хивиски з... Це буквально буде з тобою. Ну, не бачу. Все дякуючи этому туману. Так, я в ложик і ну тут. Ще рукава. Шо? Я пишу кача, скидуєш м'ясо на цьому. На кухню. Ты забыла добавить небольшой? Ну пробегай просто, и все, я на не поспею пострелить. Хутенько, бежи и все на шуте. Блін, і що? Ніка Іру така пишла. Гоблін. Ай, боже. Ну откуль ты тут так... Новости параболи... Ты справа, что я ті розпари бачу. Все? Ну, я, звісно, не експерт, але мені здається, що це не через Кирила. А що там? Що сталося? Ні, не було, скаже. Чего смешно выглядит?
Что? Это навод не Дида? Что это такое? Ну, 97! Say something. You fucking bitch. Выбери. Як удало это древо тут лежать. Ой-ой. Ось гэта мы нагорнуліся. Уткнуліся. Я напевно сюди стану, как не згубить. А где? Я згубил пилу. Використовують кінець для переміщення або підкидання об'єктів. Правда, и мимик ходит. мимик съесть. Не холера тебе пожадания такие. Так о чем ты ее пикаешь? Ой. Аккуратно, мины! А! Ой, 8 гневная карта. Что, я тут такой? А я думаю, ты у ложек лежишь, я шлюх. Я гоблінів тут перерізав. Ти бачив би, ми тут цілий геноцид нас тут по всьому лісу устроїли. Купа гоблінів. Что, подея была? Ні, А откуда гоблины? то прийшли. Пилники. Что они забылись у першим биоме? Так. Не, ну перший биом. Такого не бачу раніше. Ну, не нахрена всяких, типу, а таких самих звичайних там парочка було. Тут 10 глобальних нарфобій. Успел. Я бачу, Макс уже пошел песок гулять. Да? Шоу, расти обновление 2.0. Не. Тут я суперсильні вже прихилки у нас можеш цей. Угу. Так, а гриби А, ну логічно, гриби до грибов. Ну, мені покуріжу цікавість. Видно шмат. У нас натривалось ні холери нема. Так ти ж з'їдаєш дві 2 хп, ні? Ну, 2 хп і натривалось. Так, ну і не дивно, що тебе не вистачає. Ну, я кажу, є же натривалось нема. Ну, 2 на хп і 1 натривалость. Я не в это.
Думаю, салат дуже класна штука. Перейти на салат, думаю, зараз. Ну от. Ага, ой, это йому не потрібне. Ага, і 3 штуки одразу робиться. Ну, это топ. Вже А, бачу. Ну, треба шукати тому. М. йдемо далі шукати. Ну, так. Я болти зроблю. Це прикольно, тут є сколь та гать, і це ж типа у 2 руки, це типа 2 кінжала, скажімо. Що? Які гачі? Сколь та гать. 300 бакс? Гаті, то. Така Так, треба буде ще погуляти з новинами точно. О, драмонтуватися треба. Не забився.
Так, гульню. А, заховав. Дивись, я тобі зараз покажу, де дерева добувати. Треба Так. дерева, треба зараз нам дуже зручно для тебе, щоб ти потім не матюкався. Трошки тобі стане легше. А що ти зробиш? Розставлю світлячки. А, База, як мінімум. да ладно, лихозим, пошли шукать печору. Питається важливее буде. Слухай, а тут таке, напевно, на гэтай выспе не тое, каб шмат чагосьці было. І такая падаль. Тут ще. Я не бачу, где ты на мапе, потому что глючить. Не то, що де я на мапі, а де я пінганув на мапі. Я уже не убачу, я просто бился в этот момент. А, угу, добре. Ну я от той бок хотів пайсці, просто я так поглядел, то такая ще може бути гора. Ну, до речі, можна. Раз уж по дорозі древа зараз секче. Зараз я секу. Я ну хоч не. Будь обережний, тобі буде падати на тебе зараз. А, ні. Ти в ту сторону все вже обискав. Ти ж хотів туди кудись. Да, я питаю, чи ти в цій стороні все роздивив. А, ти питав? А, з того боку ні. Ось кудись ти туди, я не бачу, що там яка. Бомбардир. Ну, я не давно мав. Керунку туди рушу ще зараз. А ну до мене. Та, боже, ну я просто таке з гори сповзаю, запіться ж можна. Іде. Десь там. Ти не тригерував. Ні. Доволі далеко от крупки гнома. Уже отшепиться. Ну, прям тут. Что здесь побольше? Даремно я со скали соскокував. Бачу. Давай до мене. Так триггери просто, йома. Я покулять шукаю тебе. А, о.
Здається, ми його не доведемо просто. Так просто був. А, ти забити хочеш? Я навіть не думав його доводити. Да. Є сенс. Ти з'явив щось корисне хотів? Мінус. Ну, він же ж ровно до мене не прилетів. Спокійно. Так, добре. Тоді у той бок все ж таки. Іще. По горах скучится, правда, Ваверка. Хотя бы это туман. Ти бомбардир. Да я недалеко, ну, пришел в одно место, я думаю. Я йду прямо на нього. Так, тут такая гора. Ну, я його певно обійшов. Если далеко, там около уже пробег. Що там окоздом? Усіх зрозумій. А, я ще щось блендається ніяк. До хати. А, він просто не тісті вандрує. Ну ладно.
Готуйся. А, ти зачепив? А, Просто все. стукачі срань. Ну. Та ну куди ти в воду співаєш? Ё-моё. Ворог. Тривалость просто отсутнічає, нічого не можу зробити. Давай нагору їх вивезти. О, капці, незручно там. Сюда. Та там уже 1-2 удара. Що? Що шукати-то? Так. Ти кручить, якщо... Солдат. Я його не... Ага. Можно наблизиться? Во. Нехай сам винесе, да? Лишь. Что он текает-то, ну? Ты задёб, клещара! Залишилось подивитися лише трохи. Что поглядеть? Трохи локацію саму. Ну так. Ну, я боюсь, что придется шукать іншие земля. Я не боюсь, я впевнений в цьому. Лір, не бачно. Ой, море. Ну, що дивіться. Ну, йди до мене. То я його стригерив? Походу. Не розумію. А от він. Ага, бачу. Ты ё-моё. Я за скалу пошел.
Ну як не туди достатися, боже, як тут хто заповз? Єна. Нічого не бачу. Ау. Де? Він труп. А, угу. Він мертв, я його добив. Ай. Так. Ну тут все, коротше. Так, что? Бить какой-то вырутать. Ой. Ну, тож, квітаночки, дякую за рейд. Вітаночки рейдерам. Як у вас справи? Як катушки пройшли? Цікавенького. Так, а я хотел... Так. А, які 120? Давай мені 60. Це допоможе. Ну, розвантажив процесор. Ну, 120 телефонного катушка. Доживание FPS. Лишний блях. А, добре, добре. Я не знаю, как помнить плеты, конечно. Был выпад, что не там 120 FPS было. Прям. Так, а Каліпа пришпіла поспробувати 30. Не, довольно бачно, конечно. Прямо... 60. 48 ее. Не, все равно бачно.
Десь так 60. А що, місця нема? Да. Слухай, а ми можемо висаджувати ту бульбу? Зараз подивлюсь. Можем. Супер. Ну тоді все не так погано. Добрая страва буде. Корисна, салат усё ж таки. Да, можна і в нашій зоні теж ставити, що прислух, так що це супер. Я ні слова не розчув. Кажуть, що в нашій зоні його можна спокійно садити. Ага, ну це добре. І не тільки його, а і ці пікунські гриби. Угу. Но хтось з нас буде чарівником? Я не розумію. Ну, подивимося, як воно лупить. А ти бачиш, як тут чувак? Як тут чеклун з цим морозним розібрав, просто розібрав того Но, бомбардира. ну, ой, я знову обістривалась. Так, капці. З бадьорості. Ой, ні. В цей гелікоптер мені тут таки не треба. Ще на повністю розговор вернуться, насамперед. В плані лише цієї зони я пропоную перебити тих дворфів в цій будівлі і все. В факту шукати інший біом. Побільший. Ну, а з того боку оглядіть, який ти хотів. Там поки нічого немає. Хоч передивись. Я не думаю, що там буде щось. Ё-моё! Як мені затяублі ўжо гэтыя скалы бясконцыя. Прыйдзецца цераз хату гэта зрабіць, таму што бадзёрасць уже даўно скончылася. Я зараз ледзь паўзом. Канешне, голема яшчэ давайце. Да? Ці вы ў пеку. Уф, адчапіцься.
Не супакоитесь, не? Ну, мы так хотели. Ай, боже, на что скинуть. Так. О. Насение. Ой, гелікоптер, не, та ну, він мене убачив. Що, у мене тривалості нема. Печення. Давай, шизохрасні, боже. І ж покути переміщатися тут така. Ай! Я вернусь. Нарешті. Так. А, гэта каваль патрэбная, каб зрабіць тыя сходы? Да. Успел. Як тебе там это атрымліваецца? Прыгожа.
А що не так? Так, я ще дремонтувати хотів. Пойшов дальше оглядать. До речі, ФПС криху виправив. Тут все ж таки через каточку балон. Знаєш, чому воно виправилось? А? Знаєш, чому FPS трохи виправився? И он выправился докладно за каточку, потому что зменшилось, ну, зменшилось навантажение от программы в этой. Я ж просто ну, что? Сказати, чому виправилось? Ну давай. Я так розумію, жартники. Бо я прибрав найгірші сходи в нашому селищі, і твоя градка, ну слава Богу, вона так просто теребила, знаєш, твою гру. І то, що були такі сходи. У сенсі найбуйніші сходи. Найгірші. А, найгірше? Все зрозумів. Сам реч мені там Що йому треба відрендерити ті сходи сразу прям такий. Офігеть, вау. Что за лайно такое? Я не буду давать на это ФПС. Я на це FPS не буду давати. Да, я на це не виділяв. Сам реч в мене просто чомусь каточок 120 FPS. Я ще воно занадто круто виглядає порівняно з усім іншим. Знаєш, звичайна підлога і звичайні стіни. Ну ось я і за гэта і кажу. Каб яны яшчэ дадалі у адпаведных блокаў да кожных матэрыялаў. Выдатна. Вот такую прыгажосць набудаваць. Ну, мабыць, мода я. Слухай, тут только не такая уж и маленькая мясцовасць. З таго боку. Що тобі як там?
Ты печери тільки по сходах можна побачити, чи як? Що там? Не видиш? Ти ж печери тільки по сходах можна знайти. Ну, загалом там будуть іменно саме такі сходи, да. Ну, ми такі бачили сходи. Типу, і може бути якийсь, може бути просто такий, мабуть, отвір. Ну, я не знаю, ми просто отвір не бачили поки що. Угу. Звичайно, знаєш, такі прям є, типу, як ці сходи спуск. Ти навіть не по сходам саме дивись, а шукай ці світляки. Ті, що у нас біля порталу, такі от, такі, знаєш, типу, башенки зі світлом. Вони, типу, ці світло, то, що видає, от якраз от ті штуки ти будеш легше замічати, ніж сходи якісь. Щось такое бачу, але я сходів не бачу. Ти до такого і підходив. Там якраз і найцікавіше має бути щось. Ні, напевно, просто як маяк згенерувала. Така особна виспа невеличка, і з гори гэта ліхтар усталявана. І я Так. Так. Больше нічого. Ну, так що, дорожка. Давай, скокой. Давай. Я зараз буду. Речі, хто є у чатику? Я так подумал, мабуть, назву гэтай каманднай звявёркі змяніць на квадробера. Было час подумать, там як обозвать. Ну, ваверка такая ваверка. Што зноўку з гэтым? Прыйшла. Лепше. Ой-ой-ой! Я вижу, з гномами знайшов. Вялізную.
Невідомо, коли ти щось з киришками. Ти мене. Медленно. Я знайшов подобний табор, як у нас там КБО. Копа коль не бачу. Холера зорковое ГТ, лайно. Шукач. Эдмит! Ты где? Ты казав, хутко будешь. Ой-ой. Хо-хо-хо. Да, хп.
Ой-ой-ой. Давай, выскокивай! Выскокивай! А что? Чё ты лук? Шо? Ай! Не! Боже, ух, натривалості не було. Ну, Дідмін. Мочить. Ой, мужик, я гляжу, такая затримка шаленая на звук микрофона. Чи не? Не зовсім. Не, норм. Що мені подалося так? Так, колено гульні. Да все уже неважливо, я уже помер. Ну, поглядим, як Едмит відпочиває. А, вона заховалася. Так, а я поки погляджу на ладу програми. Так, что такое трэш-ролл? Это затримка чи что? О, новый гук. О! Ага, ага. Вітаю. Що сталося? А, ти помер. Ну, як це зробиш? Далеко, складно. Складно, далеко. Пінгани, Давай скіпнем ноч, по-перше. пінгани. Давай спочатку нож скіпнем. Та хоч просто знати, скіпнув, то просто пінгани. Там два шукачі, один з одною зоркою і гелікоптер гэты шлиханы. Гелікоптер, бомбардир. Ну, ФПВ, я ХВ. Ні, це точно фіг.
Ідеальна погода. Цим. Ну так, там ще і дощик якраз таки ось був. Вільготність, тривалість мінус. Так, зі мною треба бути швидко, окей? Ну, до речі, я можу і ктюри дати. Силат маєш? Ну, я зажерся. Ну, так, так. В першу чергу ж я ж йду жерці. Угу. Давно помер. Ну, хвилин 5 тому. А, я понял. Тобто ти тут весь час сидів і ждав. Ну, полаявся, пожер, присів. Поглядіть на ладу програму. Я раз пінгали. Так, так, зараз. Хрена собі. І ти так Ага. нічого не знайшов. Я там знайшов табор, подобний як у нас. Ну, оглядав навокол. Ну, а потім висустрів сябров. А, чекай, спиніся. Подійди. Ладно. Можемо. Тож слихане. Пінгуй. Зараз. Ну, давай верки мы, конечно. Они викинги. Жаль, що молнії не видно. А, еще туман. Ані, о, шикарні. Ой-ой-ой, я бы тут такой... Нахрен. Живы? Живі. Ой, чую, здесь... Ай-яй! Я на некую Галину упал. Ух ты. Не, ну, ледь живы, просто я ж полетел удал. Тут так рогоче. Там, конечно, бьешься, что? Добив. А. Ну, я просто у інший бок улетел там. Я ж без світляку, я не бачу ніхуя. Зараз, я зараз сам до тебе підійду. Просто спрятайся там. О, я дійшов до вежі, я ось казав ще. Тут така, ай! Що мене б'є? А, це плот шлиханий. Тут така вежа, я ще дворфав. Зараз, секунду. Двоповерхова. Дві з половиною хвилини бафу залишилося. О, яка вежа, офігезна. Мгм. О, дощ скончився. Ти прихилюєш нас чи ні? Чого? Или ти він думає нас чи ні? Ну, я заходив всередину. Ще раз пінг.
Так, так, я зараз сам на мапу глядів. Чекай. Баб в 1,5 хвилини. Тут бігде. Тому давай біжати. Я не бачу. Опа. Клещи, курва, їх маті. Думаю, я напевно зараз у прору полечу. А, водець. О, я тупив. О, можу їх не бачить. Нарешті. А, це звичайно, а де зорка випадівся, мені цікаво. Просто ушов кудись. Ні. О. Червоний дрон. Тут така, що покинутая вежа, чи що? Ай. Да ну ёперная мать! Я гэтую мясцовасць маці стваральніка гэтай мясцовасці вадзіў у одно месца. Цікавае кіно глядзелі. Ай. Ти що, опять помер? Угу. Потому что захраз між ліхтаром і шлыханымі скелямі. З дзвюх бакоў былі гэтыя жукі. Вітанушки, Олег. Да, ми знайшли. Ага. Це Угу. якраз і теж є ще такий спуск, скажімо так. У нас сьогодні тестова функція з'явилася. Вона може не спрацьовувати, не? Так, ну якось. А, працює, певно. Так, боже. Ну, постій купу часу і зараз без ліктюра. Ти можеш стільчик скрафтити собі. Я один. Та. Потім місце шукають. Ну, викинеш просто.
Ну, зараз таких стримов, конечно, шмат. Кайфує, тільки вийшло. Хоч вибір є. Мені не туди занесло. Ну добре, добре. Ай-яй, забіля. Бачите. Ну от і жахи там яка. Ах, ти ж. Ну, чекай на мене, красив, ти ё-моё. Половину шляху пройшов. Давай, скотч. Ой, это не пляцовка, зрозумел? Не, ну там стол, тяни стол. А, я сподіваюся, що у нас не такі дурні. Ну, это добре, добре. Прокастики, то все видатно. Я пасля краю эфир чагось падобнага не хапляе. Што? Заскочить сюди. Я чую эту бомбардира. Така. Прикинь, я його теж чую аж звідси. Я намагаюся шукати його десь плюс-мінус, але не бачу. Ай! Слухай, видиш, як зайцем можна лутать? Просто усталяваць вось гэтыя барыкады, потому что я ўжо другі раз прабягаю каля вежы дворфаў, там тут такая, ну, ёсць якраз такі гэтая гарожа, і просто збіраю часткі зайцаў. Ага. Тут ще одна Ти маєш на увазі і яшчэ пячора менавіта, ці просто нейкі будынак? Не пойму, там якась вежа. Да, якась вежа. Ну, або гноми, або ні. Я пішов дивитися. Чому морфер не виключається? Не пройшло яшчэ 3 хвилины. Ай, ты ё-моё, понаусталёвывают. Збиваєш. Дворфи маєш на увазі. Да.
3 поверха. 3 поверха, Карл, це прям вежа. Так, ну морфер чомусь і не відключився. Я ж зараз знову покажу, як поверка, ні? А, чекай, реха. А чому я не переключила? Я ну ж повинна була. Так, поглядеть. Та що не так? Ж повинно було переключити. Ладно, пофігу. Що я на місце? А, ну я ось бачив, ти покинути будинок, я хотів його оглядіти. Тут так ось два жуки мене затиснули. Біля это та. Ага. Оп! Оп. Да ну, Як ти туди упав? вельми До тебе. не удало. Я бачу. Я розібрався з малим. Ну, Фоксі, тут справа в тим, що навіть гуляти спокійно не відпримлюється, улічуючи мою Не треба бувати. мою шире любов до вось гэтага вайна. Где гэтых туманаў, скеля. А, слухай. А, не, ладно, не слухай. Я просто водил гэта вось А як ти в помог? одно место. Боже, 18 собі хілки, я красота. Я ж її добив. Ну, яна уже амаль памёрлая была, ну. Ой, я не туда топнулся.
О, темры, тумане. Весело. Все ж таки вернуть ту затримку, мабуть, тоді я не буду спрацювати. Та ну, що стікуєшся? Я боюсь. Ну, просто включаем мор. И выключу. А, ну. Я просто подумал, что коли я лаюся, треба включать вайорку. Можливо. Не так было. Происходит. Не. Ну, для чого? Ой, я знайшов Назоркового, якого я тоді згубив. Маєш на увазі цей верхоліт? Не, жука. А, Печори забив, тільки звонку ще. Фі. Я ще частки трусу собрав. І лапки. На том же самом месте, где пастка была дворповская. Не-не-не. хтось відженеться? Да, ХВ щось позаду, певно, було. Быстро внутрь. Да я ХВ, где там гэта увойся-то, ё-моё, я ж не бачу ні холеры. Здравствуйте. Я уже усю вижу. А, ух ты ж. Ні, не заходь, мансуй. Я розбираюсь.
Так, я в середине... Это... Так, все, я пронулся. Допомогти там оказонку. Ведмет? Ні. Я уже вышел все равно. Ну, я все А, тебе не убачу. Змінулися ніяк. Не зайшлися. Давай сюди. Тут така двері. Да, Ні? тут прохід, який вже ми, по суті, наші відкрили. Ага. Тоді його повністю розвідуємо. Угу. Вперед там. А, это Шакиры, ты ё-моё. Так общируемся. Йой-йой. Не, ну кульнися. А, я блытаю, я чомусь, наверное, тискаю. Так. Мене зажерли. Тякаю, я не хочу. Шо знову помер? Да кап тебе, отшапись. Фух. Живий? Так, я вийшов оттуда. О, тут тільки два куфера. А, ти вже обшукав їх. Ага. А, і ти знайшов гэтай штуки, які потрібні були. Да. А там дві було? О, да. Ти ж випадаєш завжди. А, так ми вже можемо зробити тут. Можемо, звісно, але треба ж. Ну так. Их я подлагнул, я уже обсервился. А, ты гуля заховывался. Так, ну я около твоего тела добил их истот.
можно скинуть, это можно скинуть. Е. Я все равно пока чекаю. Так, ну зараз його включили. Так, і ще раз. М. Не, ну чомусь я не хочу переключати таймер. А, вітаю. Зараз. Не хочет. Ладно, вот это. Все потом думать. Там ми все зачистили. Да, в сенсе. Ты добил? Тут так были еще. Ні. Я бачу. Ну, А, ну во. Коли меня. то це. Угу. Так, 5. Ну, зараз 6-й б'єм, 6-го босса уже ведаем, где он находится. Чняю? Окей. Що? І рветься ти знову. Зарядив. А, угу.
Не, 7 было все. Покуль что. Зірковий. Ой-ой-ой. А, яно переключила через то, что команда допрацовывала. А? Зараз... А, усё, выключилось. Это, отрымливается, другая команда отпрацовывала. Не хочешь выходить? Там подобается. Ну так гулом я ж кажу. 7 боссов. У кожного біёма свой босс. Пакуль у гульні 7 біёмаў толькі. Мы зараз на 6. Перший гэта звычайны лес, другое гэта цёмны, третье гэта балоты, четвертое гэта снежны біём. Пятое вось раўніны, якія мінулыя былі, а вось шостое вось гэта лухта. Нерваў не хапляе. Ой-ой-ой. Нормально доходит. Да я манал в итоге. Там эхом космічную музыку. Якую космічную музыку? А, ну в сенсі музыку з рэхам менавіта. Ну я так... Не, я на мікрофон працую. Зноўку? Да ну божух, ну що ти чапляєш-то АПС? Ну чому яно? Чомусь просто іншим часом чапляється за з гори Акенса АБС і у выніку я його перецягаю. Я відійду. Угу. Все равно я покуль дойду. Угу. Дефолт. Цікаво, як зробити, каб яно не спрацовувало, покуль мінулая команда йде. А, просто музыку включить и рэха покинуть. А, это радио нават. Ну, отрымливается так. Я наоборот сегодня хотел включить, послухать зусім ничеговое. То есть он что Вальхем. Проклеилась.
Там как бы один прослухать. Полторы хвилини іктюр буде, це добре. Ну тогда я могу включить то, что я хотел. Ну вось у гэтым біёме так. А да гэта наш будаўніцтва, ну і больш-менш да. Ну калі не пакутуеш з дахам ці щось падобнае. Будаўніцтва ж мне ж падабаецца, вы ж ведаеце. Ну так што, уключыць вар'ецкую музыку ці не? Менавіта што вар'ецкую. Но тамака наміксавана ўсё, што тут толькі магчыма. Ну, у асноўным гэта тамака метальчык, но ён тамака не адусюль. Кім Дракула завецца? Мыслю сюда. Добра. Тады выключаю рыха. А гэты, дарэчы, канал я падпісаўся, это прышпільна. Падабаецца. Так. Ну, трымайцеся. Чакай, гэта не першы трек. Ну, яна, гэтая музыка зусім незвычайная. Мабыць, спадабаецца. Ой-ой-ой-ой! Жывы? Ой, можах на іх хутка дабягу. Ну і що? Проезд понеслося. Дык ідзеш. Вось гэта я ж кажу, я на вар'етка. А, могу дадаць гучнасці. Давай тады на пачатак.
Эдмит? Да. Ага. Ты просто криху не давав мені себе залутати. Я трохи просто, типу, щось собі перекинув, в плані там ресурсів. А, У нас пару місяців завислає. угу. Добре, добре. Там просто... нормально. А, ну велике. Тут все прикольні двері. Урзон, вітаночки, дякую за рейд. Мені приємно. Вітаночки рейдерам. 5-й сезон. Ага, зрозумів. А кільки там куча сезонів? Там каш певно 7 чи ні? Мені ядра. Е, Мені ядра скидай. Ага. Так. А у нас тут Там 8. Ого. скарбниця. А у нас тут така криховорецької музики зараз іде. І Вальхейм. У яким у мене просто палає срака, і ось раз, що була включена музика. Ого. Мінус шукач. Як у вас справи? Дякую, ще за рейд. Іди, там, рубай. Угу. Понял, світаночки. Я заберу її, то можна просто топором. Як справи? Помниш? Не бачаюсь. А. Слухай, тут тільки ще ті штуки є. Кришталики. Ти не підбирай. У тим покоїчку. Угу. Детективне розслідування? Это якое? А, ті ви за Дексера кажете. Я и решки партнер не могу собрать. А, Shadow Doubt. У мене мамі себе крив. Гэта пэўна гульня d'украінскіх працоўшчыкаў ці не? Скинь мені уламки почтала мечактом. Ага, есть. А, що мені подавалося, я бачу ось ніяку детективну гульню. Все. Спрошу спрацоўшчыка. Это, напэўна, не тое. Ну, добре, цікавенько. Это файненько. Ну, то бок там по большей части квест. А что, мы все обышлі? Ну да. А, ну, добре. Ой, мои покуты скончились. Випадково згенерована? Я сразу на виход. Генерація. Поновлю. То бок там у камінавітай розслідування усё это випадково. Цікаво. Скинь мені пан. Незвичайно, конечно. Це. Зараз. Які в тебе там є. Закопли, де починає стріляти людей. І копи. Боже, що там відбувається в этой вулиці? Ну, гучить пришпільно. Чекай, не спіши.
я не бачу. Бачу. Ну я зараз, коли що, я не чую пошвар. Через те, що у мене музика. У мене зараз поїзд. Знаєш, розійшлись. Так. Знімались, розійшли, залишили купу зайвих відбитків на ручках дверей. Напевно, йо-моє, якось сюди достатися. Проплыть, напевно, прийдеться. Гильза забрал. В общем, сам разбираюсь. Полиция поймала убийцу. Он их просто отпустили. Цікавая вольня. Да ну тут что ж такое? Позаду. Кільці. Ну так, по таких описах вельми видатне. Цікаво. А куди ще записати? Слушай, а можешь мне у ТВ назву перекинуть Shadow of Doubt? Я вже просто не шлендився по викладках, вибачаюсь. Потом поглядел. Ага, дякую. Дякую, Ліжне. Як вам музичка? Між іншим. Та у мене тривалося, напевно, не хватить. Ага. Спитав? Чи що? А, я спитувався, як вам музичка. Опа, бомбардир. Хто тут така? Бомбардир, я прям на нього зараз дивлюсь. А. А, грати тут у нас є двор. Ну, давай. Треба підгладити. Дякую, ще раз вообще. Вельми допомогло. Потім уже погляжу. Дякую ще раз. Да де он? Якщо був прям тут, над головою. Чуєш? Ага. Він прям тут, над головою. Во він. Ау, бачу. О, бачив, ти крик. Ось від лука хоча б отрута йде і посвічний для печери. І тут ще однозірковий шукач. Йо. Однозірковий шукач. Я додел просто одно место вдохли. Меня это взябло. Як там? Я біжав недалеко. А. Там двор б'ється.
ходив ненадовго. Супротив зоркого і нічого не зробить. Висіркова ця трянь, бомбардир на мене полетів. Треба було просто їсти далі. Рис, туди мага. А чому у тебе... А, ты пересунул что-то... Боже, ну тебе же 16 комфорту не... А, во, бачу. Хм. З одного боку були, зараз з іншого. Жесть. І він знищив просто цим вистрілом одним. Ти помер? Да. Я помню. Блин. Хоть не вельми далеко еще. Слухай, подається тут таке соку уже максимум. Ага. Треба буде сок потім собрати. Є цей дощ. Клас, два шукача біля нашої хати. І я труп зараз буду. А ти маєш на увазі... Ну, біля портала. А, Я весь просто від них моцю. О, двор. угу. Добре. Ну, вчора Віталішки... А, Віталіш. Двор відволік. Ціною свого життя. А, это твое тело. А где мое? Трохи далі вниз. Ну, я бачу, так. Зараз. Ага. Ай-ой! Жесть. Мене кліщ слово при... Кліщ! 3 тички я здох. Чекаю. Да ну, боже, я ще й підлагнула як. Так, я не раю зараз до твоего тела підходить, тому що я тут кашлендуюсь, чекаю по чорне. Вертайся до бази. Боже, баб. Ой, ні! Я помер. Но мы побач померли. А, просто прилетело яшчэ зноў кого-то бомбардыру. Не бачу, хацеў уже добить однозоркового. Ах. Вось табе і файны місланс.
Number 9. Ну, я покуль чекаю на бадьорість. Number 6 with extra dip. A number 7. Тебе Two є number цей. 45s. One with Що? cheese. And a large soda. Я... А, Іктюр? Так, есть. Да. Телепортнемся, я протисну. Біжати сразу. Там у нас, як виходимо з забору, будуть чочки. Угу. Тоді треба було загоді натиснути. Ні, ну типу тут безпечно. Угу. Мені просто FPS сказав, іди ти в одне місце. А що так? Мені тут і канар. Я не знаю. Ну, то, що у ТГ, я бачу. А що ще? Глядзі мяне, глядзі ў мяне, не ведаю, дзе мы, хто ты. До речі, як тобі останні новини Діскорда? А, у самого Дискорда? Ці тое, што у гэтых нема. А, ну гэта ж яшчэ учора было. Ці штосьці яшчэ змянілася. По суті, вчора вже, да. Так. А капелава пол, дякую за фоллоу. Калі-небудь лично прощаю, данушки. Щось не видається, гэта буде. Боже, наратавалі цілу. Каже, саме схожа структура, як у... Ну, менавіта вось як гэты компазор не не, ну ну карацей там ўсё роўна що гэта робяць калі 20-й год быў там калі інтэрнэт у нас є некаторыя заблакаваныя рэсурсы хто менавіта там блакуе я не ўпэўнены. Ні, ну загальна блокировка ресурсів, то таке штука очевидно, то можливо спокійно таке. На, диви. Розфігачив. Та ти Ага. живий. Та це легенда просто. А, ну так ён однозорковий. Тут два чела були. І все, Влад бігає там ходить. Так, ну треба нарешті будувати уже эту штуку. Ні, я думаю, чи реально треба буде все-таки будувати це все. А, чи ти можеш тоді про перероблювати? Ну, зробіть нарешті те доспіхи. Так, ковбаски. Кілька часу, кілька ресурсів. Ну так, можна буде. Що мені надо? Багато що надо.
Ну так, так. Это добрая думка. Но мне не могу куда упкать уже. Нахрен переробити їхній хач. Треба переробити це все. Ну, учора просто глобальная пропомповка была. Я уже не упевнений, что будет щось там, конечно, такое просунутое. Ми, мабуть, вже усе зробили, що там було магчиме. О, чи ти залишився лише нам? Ой, у меня нема титану, меди, у меня нема грибов, шмат чого. Який чи титан? Не, ти засобнав такого бачаєш. Розмовляємо. Ну, грибов все равно треба шмат там налутать, как позбавиться от соли, наробить гэтага... Які там хімікати, я не пам'ятаю. Ну, не бензол, так ладно. Так, чорний мармур, чорний метал, гідросилова деревина, соку... Угу, добре. А, я напевно ж під дахом повинна бути. Та ні, це не крафтова штука. А. Переробляє ресурс, тому вона не як домна. Я просто думаю, куди впихнути її. Я просто не упевнений, Фоксі, що яны помножаються через акваріум. У мене таке враження, що коли збереш, отримаєш то, що насадив. Пік. Ого, я навялізна. Нам треба паливо. Якое паливо? Дерева? Паливо. Паливо якесь повинно бути, ні? Ні. А де дірка? От іменно. Чищу читер. Треба щось сюди додавати. Ейтир. Ейтир! А що таке ейтер? Ресурс, який нам потрібен. Да хрен його знає. Где его добывать? Божухна. Ну, я соправдаю, просто это мисленд не знаю, что. Не знаю, він мені повністю подобається. А, стоп, ейтир! А що это? Ща, перевірочка, невеличка. Да. І що это? Зараз побачу. Так, ладно, я його реально далеко поставлю. Ну, на конзвонку висаджують хаває. Ейтир. Почти собрать, что кажет. Взлетать там. Забить кишені. Це мана. Роботи. Гриби? Да, але вони не додаються. Мабуть, їх переробити треба.
Где их перероблять? Бля, я наївся. А якщо... Ну, у меня ж там импровизованный паркинг. Ну, хвен, поглядим. Ой, а я не люблю гриби. Збирать так, але жерці щось не. Ну, я зрозумів. Ой, боже, ну що ж таке ще складено, та... Знову кобути. Ви не активувалися опошніше. Не було, зараз знову понеслося. Сметана. Смажене со сметаною. Я це не спробував ніколи. Просто звичайно смажене і все. Та чому хейтери? Просто і можна подумати, що до мене одного. Ну, ти злітаєш. Це ж, напевно, кремлі-боти, які ділять агука по фолову. І цілі з рекомендованих. Рвачі, що з рвачі? А, ні, це спецшар. Ты украинских стримеров вот прилетаешь. Пам'ятаєш, сколько там Акададжин в кінці? Ой, я не розумію, що. Ні, чому? Десь половину місяця ми відпочивали від ботов. Тому що на угол не було. Ну що, вирішив? Зараз. Дивись. Мабуть, через печі щось. Ні. Ну, то давно було. Давайте не знаю. І 51 секунду. М'яка тканина. Этот канина? Оця. Ага. То був тканіна і в этой гриби. Чи що? Ні, гриби ні. Стік і оця тканина. Ти закидуєш лише тканину. Ага. Ой, ну і лухта. Ну вот. І що буде на викладі? Ой. Печінний нагрудник, ага. Криптолам, новий лук. Ну, стіл реально. Баклер. Чеклунський стіл.
А гэтую тканіну мы толькі з пячор здабывалі ці не? Ні, З каго яна наогул падала? Тканіну з дворфу? Сур'ёзна? Жах. там ресурси їхні. От, панцирі, луската шкіра, тобто з зайця, залізо і очищений і Ой, божах, ну а що ж промацовувать? Гімінафль, щоб гэта не было. Можливо, це і не молот, але Тор собі схвалюється зброю. Яно за сребра йде. Щось із железа. прокляття йотунів, я б на той місці подивився. Я бачу, одноручне. О, хіти Різниць 80, 26, 50. А, трута йде. Ага, секера. Хіт. Це те, що тобі треба. Я не зовсім почув. Що? Там останнє, подивись. А, ага. Окисяево прорізає мло. Угу. І що, тоді можна відмовитися від світляка? Я гляжу, тут тільки світляк використовується. Ні, не думаю. У складі світляки йо, вот що я через що і подумав. Не думаю. Ну і опис. Уявляєш, гэта штука яшчэ і атруйвая. Да. Якая ще. Крачить молнією. Тому треба біля неї будувати все мраморне. Тому що це мраморна майстерня. З чорного мрамора. Все зв'язано на чорному мраморі. Ой. Так, а здобуваєш соку, як він будується? Треба, напевно, просто, я думаю, усталювати ще на соку цієї штуки. Да. Спік це по факту є паливом. Ну, там ти справа. А це де воно? є основним ресурсом. Я щось не можу знайти эту штуку, яку ти дерево причепив. Воно промисло. П'яти з кінця. Не бачу. Я У здобув. мене вулик там, ака. Що там, ака, за рідкий ресурс потрібний? Видобувач не брав в руки. Дворфський видобувач. Я це отримав під час того, коли перший раз їх зустріли. Ага. Бідні дворфи. А що бідні? Будемо херачити їх як надо. Чаперка хоч зрозуміла, що я. Сте. Я вже пішов спати. А, спать? Да. Угу, добре. Дякую за гульню. Да, давай. Кутво. Угу. Добраніч. Давай. Хочеться на межу, я так розумію. Пойдем на межу. Так. Скорт можно выключить.
А колькі там з альбома яшчэ засталося? А, 5 трекаў яшчэ. А як... Ну, можна на гадзінку. Так. Я зараз, напевно... Так. Тому... Так. А, ой. Угу. А куди поділися кліпшики-то, ну? Кликаєш. Няу. Прийшла. Няу. Ага. Ты забыла добавить не боньку? Ну пробегай просто, и все, я не поспею подстрелить. Хутенько, бежи и все на шуте. Ой. Что это за червяки такие? Ой, боже ты. Ой, какая физика. Ох, курва такая. Презентация, ты шокат. Ты бы лапки его лагая. Пролететь ліхтарики. Прошу. Ну, тогда Шинник, конечно, просто эпик. И что ты робишь, рыделкой? Зроби что-нибудь. Ну, на. Правда, мимик ходит. тебе мимик съесть. Не колено тебе пожадания такие. Так а чему ты ее пикаешь? Ой. Аккуратно, мины! А! Ой, 8 гневная карма. Подаю себе мимик здесь. А, я зашипился. Я закрасла. С другого боку обойти. Осторожно, он там чекает. Там. Юпи! А, юпи! Не, я не дамся вам живот. Бейте, бейте ее. Ты с На голову лестница. А, блин, ты с рыделкой. А где рыделка? На подлосе. Бей, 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 бей. Не забей. Я его забью. Выпадково. Трава. Так, ну, покуль. Так, ну що, лейтенант Каточок на місце. А, ні, треба ж не так. Треба... Лейтенант Каточек на месте. Так. Я пакуль верну музыку, я хочу дослухаць. І запускай волю. Так. Сюди. Категорія.
Увольнем. Але з другого боку, тут така довольні, напевно, така музика, ну, не надо перешкоджати. А з другого боку там розмови, а от що. Ладно. Несколько треков. А, на вот меньше за 5. Ну, хвилин 10-15 буде. Вітаю, вітаю. Ой, так, зараз. Вітаю, подарні Камала, вітаю. Пансон. У-ху-ху-ху-ху. Та божух, ну до чому тут блядь? А ти як убачив, що категорія змінилася, я одразу хто така? Камела. Звольки йому. Петрео не хотел глядеть на будаўніцтва, а яго і не было, былі пакуты. І змарнаваныя нервы. А, ну, як ты да часу тады патратыў, конечно. Прокидайся, товарищи, попереду еще один чудовый день в его Кристане. Решил клейте блок активировать мимо и ага. Ну, насамрэч сцена ж уже была изменена, и категорию просто в опошний момент изменилась. Так, у нас есть один контрабандист с пошкодженными фарами. Одной. Треба глядеть. Ой, так. Документики, будь ласка. Да ё-моё, ну мне не подобается, что меню переключается, коли эффекты включаю. Так, фары. Ага, одна пошкодженная. Выходим. Так, и пошли. Ага, знаешь ли, опушний контрабандист. Ага, Валер'янку везя. Я только тебя чую докладнее. О, все ж таки ледь не проглядел. На решетке была. Ага, вон теж має, добре. Бачу тамака на фотелях, на спинці. Сам сидіння. На столик не бачу. Так, давайте колы глядим. Ага. А, если что на бамперах может быть. Ну тут только невеличкие бамперы навряд чи буде. Данных 100%. Ага. Новинка ее. Мыля нема. Цемент. Не бачу. Так, ну шо? Иди отпочивать, вязница. А, я ж не могу. О, хоть треба буде вяденю вивозить. Одно место засталося.
Ну, насамрэч, дарэчы, а навошта я цягаю вязняў, калі я бачу колькасць кантрабандыстаў, мне ж больш нікога вязаць не трэба. Максімаў, выбірай. Что пропустил? Сидень задніх дивана. Дык я ж залутаў. Чи я не добил тамака? Один на одного складываются. Что такое? Ой, закрутил. Отдайте варежу командиру. Пробша радо. Всем будет до порядка. Варишу, мене гаврить вас оба. Так, пошли глядеть. Садан, осеннее. Донесение. Збегаецца. На 88, 26 лютага, ўсё добра. Так, ну, пашпарт разбежался. Ага, а дозвол... Не, это ж травень, боже. Так, добро. А по паперах, пэўна, добра. Так, давайте машину поглядим. 1520, добра. Угу. Ну, я інтересно машина. Чекай. У нас же ж не дзейнічае зараз гэтае правіла. Рэгістрацыйны нумар. Да ё-маё. Куды падзеў? Непарадак. КВК 735 UN. Вось гэта апошні трек, дарэчы. Так, добра, глядзім вантаж. Угу, так, добра, збяжалася. Мне яшчэ трэба зараз адзначыць, як машыны пашкоджаны. Памперы адсутнічаюць наогул. Люстэрак нема. Капцы, я б такого не пропусціў. Так, пашкоджанне кузова адзінка прынамсі пары норм. Колы цэлыя. Шкло напэўна, ўсё. Так, ну ты мне больше яму дазволена праехаць. Ворожего дайна. Ідеальны контроль. Туды яго. Документы, будь ласка. Обов'язково. Біг вихіп. Біг, напевно, вагіб. Ну, напевно, мусить бути хутка, ось справа згори, там, я так розумію, гэта рыска досвіду. Біг вихіп. Добра. Так, термін дзеяння 17 березня. Дазвол на уезд ужо не дзейнічае. Нумар пашпарту не збяжаўся. Так. Фото. Я вось на мінулого на твар не паглядзеў. Так, люты.
2450. Так, номер машины. Ага, номер машины не подобный. Так, усё. Музыка скончилась. Куды? Регистрационный номер у нас неизбежно в сети. Так, накладной нема. 480. Легкая некая. Стан машины. Мистер Кио. А стан добрый. Ну, атрымліваецца. Што мы маем? У нас не праязджае цераз тэрмін дзень папер, цераз номер пашпарту і рэгістрацыйны номер. Побач. Вибачаюсь. Поспел заглушить. Угу, ідеальний контроль сюди. А сапраўды, а калі нас подвысяць? Документы сюди. Арест Смітів. Будь ласка, швидше, моя сестра важко хвора, невідомо скільки часу їй залишилося, мені треба її побачити. Почаю, у нас тут така процедура. Так, номер паспорта 13D9, U1M9 сюди. Так, дзейнічае 21 чэрвеня, дозвол 7 траўня, добра. Ага, 29 квітня. Угу. Вибачай, хлопець, правила заїзду. Вакцинувався. Це не так давно. Так. Было 14-4. 580, и оно самое. Номер машины Кио 8225 ПД. Так. Давайте по спису. Фото его. Ім'я добра. Термін діяння добра. Пашпорту добра. Фото добра. Накладна не треба. Тип добрий. Реєстраційний номер добра. Маса добра. Глядим стан машины и отмаўляем. Агент стан добрый. Так, я не выключал эту штуку. Ага. Що, гэта апошні на сёння? Не ўпэўнены, што пустыя. Ну, ўсё, ідэальны контроль. Трэба будзе паглядзець. А я пэўна, калі тады гулялі, я намагаўся ўсё вывесці, але то недакладна. Так, глядзім. Гріол, калкан. Гріол, калкан. Гріол, калкан. Калкан, добра. Номер пашпорту HK7R 87. 18 серпня. 4 траўня.
Ага. А прищепки-то нет на вида. Полиэмилитум. Так, фото. Да, серьезно. А документы-то у меня не. Боже, ну я зменшыў FPS на катошка, і гульня ўжо лепей адчуваецца. Вось дзе ў мяне ўсё марнавалася. Доглядзеў, канешне. Пошта? Что такое пошта? Тут так вось бачыш, сральня ее, а вось тамака, мабыць, патрэбіцца. Усё роўна ў яго тамака. Шчэпленне не ад таго. Мабыць, яшчэ б штосьці знайшлі. Вера? Як же гучно выбухае гэтая граната. Не перанабіў. Не люблю своими гранатами. О! Да ты шо? Ой, а як там у мяне? Так, я вибачаюсь. Зараз. Да гэта я намагаўся прыгадаць, на якое сполучэнне клавіш у мяне тамака прызначана. Да я забываюся іншым часам прыціскаць. Я просто прызначу на вось выпадак, калі трэба дакінуць. А, я падумаў, дзень спачатку будзе. А, дык я ж потым напісаў, не памятаю, ж каманда, каб хібы выпраўляць. Чего она пришла? Меня Кенца разбили! Я ж там живу, вы шо? Кто за это будет платить? Цікаво, чому так? Мабуть, на телефоні які фільтри там включені. А у інших як Люсі, як у тебе? Гульня гучней за мене?
Божух, ну яшчэ паўхвіліны, вы задзяўбеце просто. Божух, ну а што яны так абышлі? Вы чым там займаецеся, вартавыя? За што вам грошы плоцяць? Все добра, дзякую. А що за машина спаленая? А. Вітанушки, Макет, вітанушки. Рад бачить. Що ти як? Вітаю, вітаю. На межі... Ой. Hello. Ой, ні. Ну так, у нас турмують кордон. Ще пушніку провірав на сьогодні і почалося. Ну, на сьогодні я маю на увазі гульнявий день. А Крастану. Кольки 38 забил, божухна. Не дойдёшь. Так. Не менее сегодня спамить крыху. Типа ему кишени промыцовать, как больше места было. Ой, разумею, разумею. Ладно. Так я не могу хомячить через то, что места в кишенях нема. Главное, каб тела не возникали. Вось за что я больше хвалююся. Яны ж могуць. 100% усе 38 не захаваліся. Рэшту тут позбирать. Мне цікаво, що тут за машина стояла, що вибухнула? Клетки роз'їла. Ой, вона бить потім. Поліп'ємо бургери які-небудь такі. Куди? Ну в очах зникає, ну гульня, ну не... Ты ще там віншує з киришками. Так. Кричу. Так, ну, добре. Отбилися. Що, там папера? А, на вид повертається. Угу. Так, я так думаю, мабуть, зараз варто набити бортовик нейкі, бо так, каб перавесці ўсё со складу по патрэбных месцах. Что у нас є? Так, тут такая миска 16. Так само. Тут так 25. 8 вязняў можа перавозіць аўтозак гэты. А гэта 16 і 4 вязня. Ну што це такое патрэбнае? Калі звычайны азар, і тое лепей па іншых паказчыках. Ладно. Теперь у нас є аўтозак.
Треба машину обрати. Що? Щось у середині. Аю. Що? Та коли я поспів? Коли я поспів все там оказасірить? Так, все, давай іншу машину. От Мадуру. До речі, мабуть, я її пропомпувати коп'юм ще поболе балон. Дуже все запхаємо. Чого всього 600 коштує пропомповка? А ее еще не повеличивают. И что, один был? Что так? Ё-моё. Не хапляя место. Ладно, дорожниц тогда не беру. Один контрабанда остается. Спочатку, напевно. Паничка и залить мене, когда знать корчу. Можно так. Леса, правда, я не беру. Ну, у сенсі просто опуш не заставалось. Тогда все докровненько. Я ось вчора... Ні, ті сьогодні. Я так думаю, хочу чипсиков. Там заставались. Думал, что заставались. А не, зжер. Так, а в'язнів я ж запхав. Хлопці, ви тут така? Ага. Чипсики? Чомусь у крамі яшчэ зрэдку трапляецца соль. Дай ходите ў пекла. Не буду я для вас спыняться. А я щось колись нажерся сыром чипсиком і не вельмі їх шаную. А ви соль, да? Так. В'їжджаємо. Умел. На 1000 контрабанды привез. Ой, а где ты такая? Вот тоже. Вот.
Повезли их до вязницы. Не все равно зараз сюди. Зрозумів. Вы же не кажете, что уже ранок? С лимоном да перцем. Такого я еще не бачу. Але у нас тут так чипсы со смаком драников. Где у нас? Так, ну, а вы что, тут так и будете стоять, так? А, я щось подумав, що я вже в'язню виклав. А де опошня? Ну куди опошній подівся? Не было ж тебе тут пока. Придется набои понабывать. То, что снимаю мэль. А, чипсы со смаком драником? Ну так. Я сам ошалел, коли убачу колесня. Ну, у сутності яны просто вострые. Чамусь. Що? Я не ведаю. Ну, насамрэч непогано. А, ой. Я вернуся. Ну, з другого боку зараз ранок, я напевно висаджу тих. Назад верну. Вот може у нас тут на розв'язі. Проветрили, так кажучи. Зі смаком віддаринка подруга. О! Хтось уже шкло мені отремонтував окенце. Это добре. Порядок, люди можуть спати спокійно, поки є як говориться, царь і коти. Я теж хочу. Ну, все так, все так. Там каточек. Дыми. О, ну. О, капитан каточек. Ну, не сумним було. Так, покольку контрабандисти скончились, зараз щось інше. Ну, додадуть ще, напевно, контрабандисту і щось... О, наступна глава. Товариші, з огляду на суперечку між нашими південними сусідами ми очікуємо збільшення вантажопотоку з метою забезпечення народної економіки. Партія запровадила відповідні обмеження. Ліміти наземних товарів. За рішенням партії з метою захисту національної економіки тимчасово обмежено перевезення вантажів із південних країн. Максимальна кількість товарів у певній категорії, продукти харчування 6, побутова техніка 3, хімічні продукти 4. Так, контрабандист 38 годов, перший, другие королевство Иркеи, третий колер машины желтый, четвертый OVJ, частковый номер регистраційний, і, до речі, таки уже був.
Пробиты шины пятые. Будет весело. Так, бачу. Я просто сегодня поздно прачнуўся, а потым яшчэ вазіўся з вось. Мгм. А потым яшчэ на пачатку стрыму, ну, яно трэба будзе паглядзець, як ён працуе. Думаць. На пачатку стрыму. Да тут чаму ты чапляеш АБС? Боже, ты мяне раз'юшваеш. Так, щось працює зараз? Ну? О, прийшла. Ну так, затримка 5 секунд. Ось тепер. Ну так, було добре. Ну, іде 3 хвилини, Кришта. Так, документы. Кыргызстан. РК. Так, годов-то ему 27. Колы целые. Что я прям... Колер не желтый. Регистрационный номер. На такого. Добре, не контрабандист. Тады пайшлі глядзець. Эвер Константин. Константин. Добре. Ну так. Просто трэба вось неяк хаткі прыладзіць. Просто чамусь хаткі на гэтую праграму яны дурныя нейкія. Ён не хоча пераключаць на іншы войс тогл, яшчэ калі менавіта морф включаць, яно працуе, а вось я яшчэ маю, ён чамусь не хоча пераключаць на іншы морф. Дарэчы. Так, зараз іншы голос, не чакаю на адзінку. Ну, яно не пераключае. Ну так, я просто переключил ці паглядзець, ці спрацуе на хатке, але чамусь не хоча. Надзіўна трэба глядзець. Так, до 18 вересня 81, 15 жовтня. Хоць на прышчэпку не трэба глядзець. Машина. СТП. Якую сраку? Гэта нумар. Завер 53. 42-40. Добре. СТП 3496 HR. Так, есть. Номер паспорта 4Y 0. И... Так. Ну, я в першую чергу Шукав. Дзеля вось гэтага голаса. Экстрэмамі 2000-х. Ну так, яно... По камандзе вось менавіта уключыць-выключыць, яно спрацоўвае добра. Ну, больш-менш. А вось наконт пераключэння войсаў чамусь не вельмі хоча. Еле мы контрабанд паліс. Не пэўна. Так. Ну, хутчэй за ўсё антиразвантаж не пройдзе, таму што навучанне, так кажучы, новым падзеям. Так, 15 жовтня. Так, я выключу пакуль.
Ну, там эффект нібыццам бы радіо павінен быў быць. Сам рэч телефон, але менавіта радіо там просто капцы. Так, ладно. Без монтажа мы пералічым. А, кепку пачуху. Що ми маємо? Доброго 8, певно, пофігу. Продукти харчування 6. Готова техніка. Ну, тут таке 7. Ну, это харчування можна лічити і пиво, і банани, і кава. Їзда. Чухати кашкет. Так, так, що у нас по стану машини? Максимов, працюй давай. Фари нарм. Що по шклу? Ну, правила уїзду. Відмовлено. Вач отдай нара. А що, нас далі не подвисять, ні? Ну, атрымліваецца, вось гэтыя 3 рыскі, это максімальнае званне. А гэта які чын цікава? І што гэтыя 3 лычкі азначаюць? Я наогул не разумею в этом нічога. Так, колер жоўты, выходзь. Ну, я разумею, що чын нейкі, але які менавіта? Я ў гэтым не разбіраюся. Подкажа. Щось у меня подозры, что не контрабандист, Ян. Это что ты за храс? Дурень. Так. Проверил. Ладно. Сейчас я его марную. Вика по вязнице не опынился. Голова, віджимання, вживання та збуту контрабанди. Ага. А, сержант. Дякую, дякую. А ти розбираєшся, отримується, Фоксі? Ти не гуглила. Так. Що ми маємо? А, документи я його не взяв. Документики, будь ласка. А, ти був розбираєшся? Спільно. Так, є рукскринька. Легкозаймистый матеріал. А, тут також однозначно. Во, продукти харчування, хімікати. О. Хімічні продукти 4. Но через хімікати я не проїжджаю. Так, мейт там
Хасан. Айтам Хасан. Хасан. Хасан, добра. Номер пашпарту збяжаўся. 5 траўня, добра. Чакай, тэрмін дзеяння. 80-й год. Пашпарт уже не дзейнічае. Так, машина Ильич 57. Да тут 230. О, а что это такое? Что? Машина не та. Так, а что это за машина? Зар. 890. Военный арм. Номер. ПЗА 6041 ХТ. Так. Фото. Вот его. Регистрация. Номер, масса. Стан машины. Максимум, ты что наедаешься? Ты к левантажу. Что бегать за им? Працаваць-то будет. Так. Бампер отсутнічае. Люстерки на месте. У сенсі я зорочку. Ну я ж там і не змяню нічого. Ось позаду... гэта, напэўна, лічыцца бампером. Ладно. Пары... Атрымліваецца толькі передні бампер адсутнічае. Ё-моё, ўжо вечар амаль што. Я толькі 2 праверыў. Вузька. Жах. Верно, погона. Включив 4 зеркало. Ой, там, конечно, 2 портовика. Что? Накладная не збяжалася. Разбитое окенце. Да где? И бампера все ж таки 2 не было. Выглядало нібыццам бы там каю. Так, королевство Иркеи. Ага, выходим. Ну так. Ну, боженька. Уголовный сержант. Штаб-сержант. Бригадный генерал. Так, радар не доклеил. Ну так. Начапляли крыху там забагато, щиро кажучи. Так, шукаем контрабанду. Не пошансуе мне на яе, прыйдзецца дакументы даглядаць.
Не бачу. Та зачини ти капот ти. Так, так. А. Ні. И так гребеть. Так, ну это химикатами лечится. Так, пошли глядеть. Табахит Рудков. Рудков, добра. 04BX. W. 3 червня 81-го, 5 грудня 80-го. Не проезжаешь. Так, что далее? Вот. Бородатый иншеф, вот не сбегается. Так, накладна. Бежалася. Тип машины. Да, 53. Да, ты моя штука, потрапил. 240. Но. Добра. Иллюстрацийный номер. EJ 341 ОАО. Закидай. Монтаж. А кто это? Причина. А что, не означено? А где лыжки? Так, реєстраційний. Збіжався, маса збіжалася. А колькі хімікатів дозволено? Дозволено. Стан машини. Нема бамперу. Люстерика будюх нема. Ось позаду. Йо бампер ці нема, ну... Не зрозуміло. Ну, давай, знаєш, що нема. Ко. Йо. Ні. То вось гэта не зразумела, гэта можа быць... Гэта, мабыць, частка кузова. Так, ну, атрымліваецца ён у нас цераз фота і тэрмін дзеяння не праязджае. Вот чудайнар. Ну так, так. Ну, трэба ж дасканала зрабіць. Божух, ну там яшчэ адзін бартавік. Та вы шо? Жоўты колер выходзь. Шо? Злачынец? Контрабандист? Та я ж оглядел. Валера. Где он там их сховал? Запасное коло. Перенесли машину. Да я ж хотел! Руховик. Ну так, бошки не просветил. Научились ховать каточку, ну? Колбаску. Як знарок, з гэтым будзе ўсё добра.
засовых. Не мадре розправителить ото груз. Ну, ось гэта, пэўна, і не кантрабандыст. А да? Ароско, варишу. А, документы нават не ўзяў яго. Так, фото яго. Кадыр Радзіяне. Радзіяне. Мгм. Enter EV. 2 вересня. 23 листопада. Гроздок. 3200. Яно. Угу. Номер ПВБ 380J. Угу. Так, біологічна небезпека 400. Машини. Люстерки на месте. Шкло. Шкло на месте. Так павінен быў быць бампер ці не? А, ну у мінулага я не даведаюся. Контрабандыст. Та пэўна норма, що з машини. Ладно, ехай. Його ж все добре. Ну. Не тоді обстійся. Певно. Акаристанська. Атлішна. Пристан нарешті. Ну-ну. Насолоджуюсь. Так. Угу. Ну. Все добре було. Номер. Так. 38 годов, пробитые колы. Одно пробитое есть. 2 есть. Давай выходь. Сколько годов? Документы давай. Но 500 скрали. 38. Но высокий шанец на то, что контрабандист. Потому что и 2 кола пробитые. И огонь сбежался. Ну так, там то есть справа штрафують. Да, важливо гляжу. Зараз. Уже ночь почалася, а я так вязнів і не завез. Ось коли мяне чамусь частенько подвозять. Он и просвечиваешь, а люди все равно не отбиваются. Оба. Ну что, просто так сбежалася? И годовые. Там, конечно, 2 кола пробитые.
Ну ладно. От Мадуро. От Мадуро. Шесть, 63, 66. Ага, вага. Машина Ильич 57. Ну-ка. Ну. Ой, я не проезжаю. Так, реєстраційний номер. Два DC. Добре, давайте по ім'я по порядку. Даян Хавдарі. І то добре. 27 листопада, 22 червня. Угу. Так, что еще? Фото. Фото его. Это проглядели. Правило езду не треба. 2 пробитых кола. Что еще? Пары нарм. Люстерки на месте. Одно разбитое шкло. 2. Так, что еще? Бампер на месте. Ну, целое. Так, ну через массу не проезжаю. Нормально. Ну что, хутенько вязнем от 200. Угу, идеальный контроль. Ну так, 100 кило. А чекай, а я ўсё звыкла складаць ці не? В кішэнях. Ну вон. Ножики, ну набоїв яшчэ у Влада по-доброму набыць трэба. У пашпарце? Ці дзе? За картоном. Як же ж ви задяубліте, ну? Дружина мене вб'є, коли дізнається, що мене впіймали. Ну, прийдеться знову ремонтувати. Кожен раз, як в'язню в'язеш, з'являються.
Так. Ё-моё. Я зручненько керуються машини. Ну, все ж таки бортовик. Приймай, контрабандиста. Ми завтра прибуємо. Ой, так, ну. Сталкер ты. Так, отрымливается. Так, пошли глянуть. А, ну, это, конечно, было. Ага. Так. Вать вас иду? Ну, jeszcze do Влада зараз лютим. Недалеко. Ё-моё. Світанок уже. Нам коло прибили надо. Тільки зрозуміло, чому керувалося так собі. Так, набой до рушницы мне не треба до шротника. Снайперская гвинтівка. Ого. 4000. Та не пайшов би ти. Та пайшов ти у пекло. Засуджую. Да. Засуджуємо такі кошти. Так. Вопрос красивый. Ой. Ну, можна яшчэ падумаць, што ты так падчас таго, як будзеш браніць кардон, самае будзе ў цябе час снайперыць. Що? Це. Калаш його пойде. Пістолет калаш хопить. М16, конечно, тут так и не будет, бо... Радянський Союз. Так, зараз буде бойка. Не тим шляхом поїхав.
Угу. Яны яшчэ одно коло прабілі. Та вы задзяўбеце. Там такі. Так, яшчэ кантрабанда. Мы толькі ўсё прадаць. А склад далей не пашырыць, наколькі я памятаю. Так, трэба хутчэй вяртацца, бо пажухну зараз працоўны дзень пачнецца. Даёме. То, что промалёвывается, так можно и не выйти. Так, всередине ничего. Адрамантуй, будь ласка. Ладно, хоть крыху поспеем. Зараз на склад поукладать все. Речь, сколько я набою цікаво. О, 1500 такого ж. А, этого надолго хочешь. Ну, я, конечно, частку зараз поукладаю на склад. На складу щось ще є. Ага. Так, два магазина, я думаю, по плюху опять. Так, продаж. Снег, так. Сколько на пистолету? Ну, норм. Ой, бортовики. Там как пасля будзе жоўтая машина. Не? Документы. Так, 38, ОВД, нема. 2 пробитых кола. Шо? Колы не пробитые. Годов 26. Ну, короче, не контрабандист. Ладно, проверяем. Джибран Кокрмас. Так, номер 84095 і 2. Добре. 21 травня 81, 23 грудня 81. Добре. Так, хімічні засоби 4. Давайте спочатку машину поглядимо, як уже все по документах сіна. 2450, я нам. Угу. Реєстраційний номер MJ 3829 TX. Добре. Теж. Де? Фото. Добре. Так, накладна добра, тип добра, реєстраційний номер добра, маса добра, правило в'їзду добра, стан машини.
ознаками. Одному 38, другі має машину жовтого кольору, третій частка номера реєстраційного 0VJ або OVJ, а у апошнього 2 пробитих кола. Гэта спачатку я глядзеў. Шкло. Место... Ты шо, не дадзяўсцеся ні да чого? Моя павага. Угу, ідеальний контроль. Так, наступний жовтий. Будемо одразу оглядати. Козы. Ага, 2 козы несоправдные. Контрабандист. О, бачите? Так, виходить. Да, що? Ти що робиш? Яны просто спять? Ну, напевно. Навіщо я його документи забрав? Йоме, ось гэта у яго машина, конечно, побитая. Якую ж він контрабанду везе? Та ти забій зяпу! Сержант Катушек забороняє тобі щось сказати. А, о, бачу. Блять, як риба. Ну, тут така з відкритими очима, у тим-то і справа. Бе! Бе! Ой, ты ё-моё, ну шо ж ты АБС-то тягаешься ты кожный раз? Бе! Бе! Ну, ме. Бе. Не хапляй мне кнопок, я до яких-нибудь призначу. Так треба переключаться. Так, шукаємо алкашку. А, о, бачу. На початку я ще ж не зрозуміла, що менавіта шукають. Ж розне. Погляда. Ось моя. Ну там ко мне подається і то, насамрэч. Ось зараз ми А дагэтуль Б. Ці не. Так, ладно. Штучных коз выкладаем. Чым іх? Сякеры? Так, у мяне... кішкень. Я маю трэба па сякерку злётаць. А козы ведаюць, што ім трэба казаць «мы», а не «б»? Добранок, дакладней. Рады быў бачыць. Добрага адпачынку.
Так. Будешь мэкать, и тебе проверим. Ты глядел меня. Не надеюсь. Так. Слушай, ну все, глядел, больше не бачу. Да ну куда ты приползаешь? Ладно. Вас заарештовано. Давайте, напевно, гэты дзень дубляем. А что я на сказой буду делать? Робить? О, все добро. Ой, моя. Одни бортовики пошли. Ну что ж ты будешь робить? Так, желтый колер зник, 38 годов, OVG. Так, номер не избегается. Пробитые шины. Не. А якую ты можешь? Ну, то, что ты гуляешь? И увесь гэты час... Ой, ну, зато якая магчымасць зараз з'явіўся. А мабыць, я не так даўно дадалі тую магчымасць. Не? 7 гадоў, а нам трэба 38. Ну, ён все равно цераз імя не прыязджае. Так. Тут так у яго нават разнастайныя варыянты ёсць. Альбо Акакі Больф, альбо Акакі Болт, альбо Акакі Боцт. Ой, хуже гэтыя Акакі. Так, 216G, 2MN7, добра. 17 грудня, 24 травня, добра. Машина. Нікуди не тискала. Ну, зато я доведалася. О, Ніконала, іншо. З керками. 6230, Ілліч. Яно. Реєстраційний номер PWS 4686 і Y докладней. Так, вага ще. Вот он. Так, накладна. Накладем ему тамака. Зачекайте со своим звонком. Пока бульба. Так, хімічні засоби 4 есть, но стан машины. Ё-моё. Так. Позаду целое. Ой, добра. Да что ты клопотишь? Ты тут турбуешься. Все равно не проезжаешь.
Говоря, что ошибка. Там ока ще 2 машини. Ну зараз буде мейн-квест нейкі. Ідеальний контроль. Товариш, ми щойно отримали повідомлення про жорстоке побиття та викрадення людини на території лісопільні. Ми хочемо, щоб ти особисто зайнявся цією справою. Так, розмовляти з керівником лісопільні. Дають попрацювати. Там яка черга. Хлопці, подмяните. Так, давайте находкой мишени покатимся. Як я набумкнула. З Петра. Куда? А, шукнул. Я подумал, что там как лишник по мапе пересовывается, а лету нет. Удалось. Ой-ой. Занадто хутка. Вот водила. Товарищи, у нас є нові подробиці про викрадення. Викрадений – це Григорій Білов, наш агент, що діє під прикриттям банді Абіранкова. Поспішай, його життя в твоїх руках. Так, Абіранкова – это ж просто злочинці, правильно? А, ну так, Кривавий кулак – это повстанці. Какая? Я ж шло... Что? А шкло на месте, а я ж... Что? А я это... Я ж у древа удивился. А, вось тут казнику. Пил? А ты кто такие? Тут неведомый. Керівник лісопільні. А пиши, що тут трапилось. Приблизно годину тому під'їхав сюди цей тип, припаркувався біля лісу та деякий час так простояв. Він виглядав так, ніби на когось чекав. Як тільки він вийшов, раптово з'явився чорний завіт, з якого вибігли 3 хлопців. Бідолашного хлопця добряч побили, як тільки він втратив свідомість, вони запхали його в багажник і поїхали на південь. А я... Ну... А, на той, який він приїхав, так. Ну, я просто по дорозі криху зробив код водила, ось це все. З древом. Гаманець. Та керівника Прикозлова. З документами власником є Дмитрий Козлов. Уважливий поглядім. Я вийде. Видишь, она маленькая, ага. Ой, а я думал, туда залезть можно. Ай, вибачайте, я вон тут трибину розбив. А з другого боку, я ж каточок, я ж повинен все скидать. Что це таке ее скинуть? Перкулить. Дай. Дай. Ты серьезно, не перкулять?
Що ти тут таке ще? О, як каточок походили по столу. Ну, все як треба. Ой. Так. Керівника про Козлова. Ти знаєш хлопця на ім'я Дмитрій Козлов? Ой, Дмитро, Дмитрій, мабуть, він знову в щось вплутався. Він уже рік тут працює, часто пхає носа в чужі справи. Поговори з Козлом. А у сенсі, його ж скрали чи ні? Що? Хто з вас Козлов? Ти хто такі? Ти Козлов? Як з ним порозмовляти, коли його скрали? Ну, це ж певно машина того, як... Що за лухта? Я нікого тут тільки більше не бачу. Ти... Який у сраку Козлов? А, ти... Ага. Откуда він з'явився? Я знайшов твою гаманець, у машини зникло. Я думав, це той, хто зник. Що ти там робив? Вийшло непорозуміння. Я думав, що знайду там щось цінне. Робота на лісопільні важка, і мені потрібно утримувати сім'ю. Я знайшов лише цей блокнот. Візьмі його, будь ласка, і забудемо про все це. Я наближаюся до пізнання правди. Мені необхідно перевірити інші зачіпки, поговорити з продавцем інструментів, обшукати склад у корчмі під п'яним ведмедем, питати працівників лісопільні, дослідити руїни біля трудового табору. Так. З ладом порозмовляти, обшукати склад. Нікого лісопільні. Зараз можемо зробити дослідну руїну. Руїни просто обшукати. Ну ладно. Бог мене будуть ганяти туди-сюди. Коли мог би порозмовляти одразу. Ну, з другого боку, лучше, конечно, не порозмовляли, но... Я думал, это по правому боку руины повинны быть. Ну там окей. Для треба ехать. Ладно. Валера, с того боку.
Ты что будешь робеть? Да шо ж вы все со своими гранатами? Я чому зброю не могу забрать? Вот что. Я контрабанду не виклав. Дурень. Поїхав таке. Та як викинути тебе? Лист Беранкова с правых губ. Наверное, секретный с правых губ. 1 из 14. Сергій, ми виявили, що один із наших є подвійним агентом. Через нього Іван вчора потрапив у трудовий табір. Будь обережним, поліція вже на нашому шляху. Борис Беранков. Трудовий табір. Треба йти. Что-то я попал. І вчора до нас потрапив хтось із банди Абіранкова? А, ти, мабуть, говориш про Івана. Він тут лише кілька годин, а вже встиг побити іншого ув'язненого. Знайдеш його в ямі разом з іншими. Це той лисий з рудою бородою. Я сумніваюся, що він схоче поговорити з тобою по-доброму. Так. Да. Лисий. Ще інші у шапках, а гэты ось. Так, зараз што мяне паразмаўляе. Сенсі. Вот і ж ён павінен быць. Ці не? О, гэта не лысы. Ці не з таго боку вайшоў. Jeszcze karierę. Так, это дискная же.
Они лысые. О, стоїть, відпочиває. Іван Карпін. Твої люди викрали нашого агента. Говори, куди його могли забрати. Ти поліцейський ублюдок, думаєш, я тобі щось скажу, скоріше я здохну. Можна зараз зробити? Турва, дураш. На, будеш встановляти? Ха-ха-ха, ви поліцька бидло. А ти ж курва. А як? Річничко? Згадку. А як бить-то? Давай. У меня дубинки-то немало. Обар, отмарились. Гаразд, оближ мене. Хлопці, напевно, вже давно відвезли його на цвинтар. На цвинтар, йому. Ну, зараз я згодний. Поліцька битва. Зараз так і відбулося. Ногу прострелили. Жах. Дик тут таке треба було. Примусить його розмовляти. Цукерок у мене у кишенях не було. А мабуть, можна було йому алкашку запропонувати. Ну, навряд чи там розмов більше не було. Да, все-таки такі варіанти я би не передав. Найди білого. Сотка вже ж бойка зараз буде. Чи ні? Церкву. Я спочатку шклепи хочу шукати. Ой. Правда, по могилках скотчу. После озвучка. Жуновская. Очнись ты. Ну, хочу если так. Паркур пройти. Там набачне. Нічого зробити не могла. Головний уваход зачинений, тому десь це знаю.
Угу. Варишу! Тому чекаємо. Товариш, сюди. Шукати тіло. Таєт! Пі-пі. Пі-пі. Хто їх позабивав? Ти сам? Ну, Варишу! ще я. Таєт! Що? Варишу! Товариш, як ти мене знайшов? Люди Абіранкова катували мене тут, але мені вдалося захопити їхню зброю. У мене є докази співпраці банди Абіранкова з Кривавим Кулаком. Я дізнався імена і місце зустрічі. Я знаю, яким буде їхній наступний крок. Допоможи мені підвестися, схоже, ми повинні їхати в лікарню. Ага, ну я ось якраз таки думав, а мабуть, тут і допоможемо владі, як і між підозрював було, але ні. Тут таке треба його покинути. Ні, що ти робиш? Знаєш, що зібрана біловим інформація може перешкодити планам повстанців, ти вирішиш добити вмираючого детектива. На підставі переданих тобою вказівок поліція веде пошуки в лісах Карікатки. Виявляється, що співпраця Кривавого Кулака з бандою Абіранкова сягає глибше, ніж можна було припускати. А чому вони, до речі, співпрацювали? Ні, ну, що, у радянських это ніякі владу ніяку підтримують, що? 1600. Так, Кривавого Кулака. Яны увесь гэты час чакалі? Ну ладно. Ну як спрацований? Я набываў яе ў ўлады, калі што. Таму што тут такую зброю не выдавалі спачатку. Ты ж... Не? Толькі год праверыць. І больш за тое, тут гэтай зброі можна панабываць у ўлады просто, ну, хех. Спачатку даюць толькі нож і, ну, інструменты для пошуку кантрабанды, а вогнепальны не выдавалі. Так, колькі яму гадоў? 25, не наш кліент. Бухром Аксаши. Ну. Так, 27 жовтня 81-го, 21 травня 81-го. Добра. Машина. Назар В. 2890. Угу. Так, номер. 2, 76, 33, ПО, добре. Так, пашпорту є... Ага, добре. Фото. Добре. І що, не додягся, на голову, не до чого. Так, тип реєстраційний, маса, правила в'їзду проходять. Стан машини. Так, тебе що, таки нічого нема? Угу. Веде. Бампер, певний, його. Так, коли цілий. Пари його. Шкло. Шкло на місце, люстерки. Ладно. Та якое там тут таке фіксується? Таке ж...
Азіанська ўлада, вось гэта ўсё. Ну калі проста вось можаш прыехаць да крамы і набыць якую хочаш зброю, хто гэта будзе фіксаваць? Рэгістрацыйныя не? Кола глядзім. Кола добра. Ізноўку па гадах паглядзець. Дакументы. Не, маладая. Ладно, звычайная проверка. Фатима Нажм. Фатима Нажм. Так, фото добро. Номер 58H0. Добро. 28 траўня. 9 чэрвеня. Машина. Раздук. 3200. Ёсць. Номер. PY. 85. BI. Побитая. Так, Даш. Глядим. По правилах, подається, у нас не проедет. Бытовая техніка 3. У нас 4. Мешок с добривом. Химикаты это лечится. Так, далее глядим стан машины. Одного люстерка нема. Бампер позаду пэўна. Та что хотели. От Мадуро. Так, 2 побитые фары. Было на месте, кузов не побитые. Так, кола не побитые. Ну все, 2 фары, люстерки и через что-то там лишнее. Нормально. Но выглядае так, что все ж таки наступны чын мы не атрымаем. Не ідзе далей. Идеальный контроль. Чудо. Стане тепер заняться своими справами. А мы пойдем отпочивать. Баба. Сюда. Да что-то и хабар, коли и так грошей хапляю. Так. Что? Хотим почувать, напевно. Так. О, давайте до крова.
Но я уже боялся, что не поспею летать. Так. Так, йде, добре. Ой, що, усім дякую. Непогано, но... Я, конечно, все ж таки в Альхемии полил. 18. Ну, ты мне больше пойдзе. Вещи, попробовать разобраться с этой программкой. А то якого гляду яно так не хоче переключати? Мабуть, По-іншому это вырашыць. Ну, у мяне былі думкі наконт падобнай моткі. Ну, па-першае, слотаў няма, ну, па-другое, ну, потым штосьці. Мабыць, слот дадасца там анімацыю. Ось, ну, вечары, напэўна, сам так пойдзем. Такое. Всё. Добраноч. Доброго адпачынку, цікай ночы. І ўвечары ўбачымся. Чакаеш, што мною так будзе. Ноч. Ага. Ну, то твоє.